Всім привіт! Значить, цього разу було два прям таких претенденти на тему сьогодні. Це часто зміна роботи, плюси та мінуси, і чи варто йти далі сеньора, буквально з різницею скільки в 6%, тобто, я так розумію, це десь один голос, перемогла тема про часто зміну роботи. Тому я думаю, можемо з нею почати, а там. Ну, а там подивимося, може, і зачепимо про професійний розвиток. От, чи хоче хтось розпочати? Ну, якщо ні, то я можу зі свого боку розказати. Бо я цю тему я пропонував колись ще давно, і вона якось так тягнеться в цих голосувалках. Ну, для контексту, я працюю в одній компанії вже майже 4 роки, і якщо брати оцей середній, як він називається, термін ретеншн людини в компанії, я не знаю, як ретеншн українською, то там щось 2 чи, здається, 2 чи 3 роки. І, на мою думку, це от, ну, типа, як часто треба змінювати роботу, воно якось залежить. Ну, тобто, це така функція від левела. Чим молодший спеціаліст, ну, в плані не обов'язково з точки зору віку, а типа левела, то якщо пригати з однієї контори в іншу, це може принести бенефіти. Ну, типу, можна побачити, по-перше, що люди роблять, як роблять, де роблять, які там погратись, попрацювати з різними тулами, з різними підходами і так далі. Ну і плюс, ну і звичайно, підняти собі ЗП, бо типу, всі ж ми не за спасибі працюємо. От, але чим далі, тим менше вигоди в зміні роботи. По-перше, тому що не буде такої великої надбавки ЗП в плані. Ну, саме в відсотковому плані, да? Тобто, якщо ви стрибаєте там з умовних $500 на місяць на $1000 на місяць, що, типа, ну, нормальна така різниця між, ну, типа, це реально так зробити, то це скільки 100% зростання зарплати за перехід. Але якщо вже ви отримуєте декілька тисяч за, ну, там, на місяць, вам ніхто не дасть плюс декілька тисяч в іншу контору, тобто вже 100% цього зростання не буде. Ну, відповідно, цей відсоток буде зменшуватись. А по-друге, я вважаю, що коли людина вже починає відповідати за якісь, я не знаю, там, за якісь архітектурні рішення, тобто не обов'язково це прям там тайтл архітект, але так чи інакше, якщо ви достатньо сеньорний, то десь ви стикаєтесь із, ну, вам десь потрібно робити, ну, щось вирішувати, да, там, ну, банально, яку бібліотеку десь заюзати, на якій мові щось написати, чи використовувати там хмарний сервіс, чи робити щось самому, і так далі, і так далі. І якщо міняти компанії дуже часто, то неможливо побачити, як ці рішення будуть впливати на довгостроковий, ну, на довгострокову роботу компанії, да, тобто оці фідбек-лупи, вони набагато довші. Ну, якщо вам, я не знаю, от ви починаєте працювати, і вам кажуть, ну, от є таска, там треба пофіксити баг. Окей. Фідбек-луп супершвидкий. Ви взяли, написали там, десь там знайшли, там, віддебажили цю багу, знайшли, там щось змінили. Тест пройшов, окей, класно. Репродюситься бага. Ні, вже не репродюситься. Все, зашибісь, фідбек-луп супершвидкий, можна там, знову ж таки, в залежності від баги, але якщо це щось просте, можна там на протязі дня все пофіксити і отримати фідбек. Якщо ви розробляєте якусь там, я не знаю, data mesh, да, або якийсь streaming computation платформу, або навіть там мігруєте компанію, не знаю, там, що у нас там була тема, одна з тем DC versus cloud, да, там мігруєте з дата-центру в cloud, а потім назад, ну, скільки, можуть роки пройти до того, як ви отримаєте цей фідбек-луп. І мені здається, що це якраз теж на таких подальших вже етапах кар'єри, це дуже важливо розуміти, як ті чи інші рішення, як вони вилазять боком там через пару років. А якщо кожні 2 роки міняти роботу, ну, умовно,
можна, от, знаєте, як є цей, є ця приказка про чайка інженера, який прилетів на срави, полетів. От так само чайка архітект, да, який прийшов в контору, намалював там якісь золоті гори, це почали імплементувати, і все, і він полетів. А що воно там далі працює, не працює, це вже питання третє. От, такий в мене був аутсорс. Ну, можливо, да. От такий в мене короче, монолог. Архітект на аутсорс. Ну, можливо. Я чесно, ну, я ніколи не працював в аутсорсі, і з аутсорсом теж, ну, і в плані як наша компанія, ми мали якісь замовлення в аутсорсерів, але я в тому сенсі, що я з ними не взаємодіяв, да? Тобто я не знаю, чи вони ок зробили, чи вони не ок зробили, тобто в мене немає цього досвіду роботи з аутсорсом з будь-якої сторони. Щось зі сторони самого аутсорсу, коли ти є виконавець, і тобі просто там дають задачу, там треба щось зробити, і ти такий, окей, тому я не можу не підтвердити, не спростувати. От. От така в мене прям вийшла довга вступна тирада, але я буду радий почути ваші думки з приводу часто. Ну і по-перше, що для вас є часто зміна роботи? Тобто, я не знаю, там, змінювати роботу, може для когось зміна роботи раз на 5 років, це вже супер часто, це типу такий джоб-хоппер, а для когось може там, типу, не знаю, рік і норм. Ну я можу додати щодо давай частих. В мене нещодавно був перший нормальний ювілей. Я в компанії більше 2 років. Пощастило, бо всі минулі проекти. От, до прикладу, в мене був в 2019 році, я поміняв 2 компанії. І це був той момент, коли в першій я пропрацював 1.5 роки і пішов в другу. І друга не змогла мене повністю завантажити, бо це був якраз аутсорс. Там якийсь проект відпав, тут якийсь відпав. І отак от я пропрацював 4 місяці. І оцей момент в моїй резюмерці дуже сильно виділяє, і всі постійно питають, а чого ви пішли, а чого ви там 4 місяці тільки пропрацювали? В мене кожна робота, до от, на котрій я зараз знаходжусь, я був менше 2 років. В принципі, вони давали, кожна з цих робіт давала мені певний буст, як по зарплаті, так і по досвіду. Тому, якщо ти якщо ти сидиш і плюєш стелю куди-небудь і нічого не можеш зробити, та там умовно, в мене була така ситуація, що в мене був легасі на ісітушках, і я пропонував це все мігрувати на кластер. Мені сказали, що в клієнта нема грошей. Ти там можеш, звісно, поінвестігейтити, але це все одно ти бачиш, що немає респонсу на твоє бажання. Тому, і коли це те, що було зроблено до тебе, коли ти про це нічого не знаєш, ти не знаєш, що тобі робити з цим. Тому ти можеш піти. Якось так. Ну, а зачасто, якщо там, я десь чув таку ідею, що якщо ти протягом там певного періоду часу, чи 3 чи 5 років, не отримуєш більше там responsibility, більше, ну, типу, ти не ростеш над собою, умовним якимось сисадміном, який постійно буде репутати один і той сервер раз на тиждень, до прикладу. І не будеш отримувати, ну, ти будеш отримувати певні гроші і нічого не робити. Але в довгостроковій перспективі, якщо тобі 20 років там, чи може ти там університет тільки закінчуєш, ти розумієш, що в довгостроковій перспективі це шлях в нікуди, бо сьогодні ти можеш отримувати там, ну, давайте, наприклад, 2008 рік $1000. У 2023 році ти отримаєш ті ж самі $1000, але є нюанси. Тому тут
треба дивитися від проекту, від команди, від менеджменту, бо це все залежить від вашого стану як фінансового, так і психологічного. Тому тут вибирати кожен. До речі, такий як офтоп про адміна, сісадміна, який рестартує один сервер, нагадав, у нас була смішна історія. В мене тоді ще, на той момент тімлід написав статтю в там інженерний бложек компанії. Ну, а статтю публікували там, типа, чуваки з, я не знаю, з піар-відділу чи з, ну, коротше, хто займається цією всю комунікацією, да, там з на загал. І він був в Slack'і по приколу підписан Service Restart Engineer, чи там Senior Service Restart Engineer, щось таке. І вони, типу, взяли, скопіювали тайтл, навіть не те, що, ну, навіть не з робочої, да, директорії, там, а ви скопіювали зі Slack'у, і там пару днів ця стаття провисіла з такий-то Service Restart Engineer. Це було дуже смішно, ну, потім вони, звичайно, це пофіксили, але, так. Да. То був копіпаст менеджер. Прикольний поінт про, да, ну, дійсно це важливо рости над собою, бо навіть, от дуже часто я чув, окей, до цього ще одна ремарочка. Звісно, було б прикольно когось покликати з HR-ів, але я не думав, що ця тема, типу, я не очікував, що цю тему виберуть, тому якщо вам буде ще цікаво, там якось колись зробити таку саму говорилку, але вже з HR-ами, щоб HR-и розказали, як це з їх сторони виглядає. Дайте мені знати, покличемо. От. А про стосовно росту над собою. Дуже часто я чув так, якраз як контраргумент того, щоб залишатись на одному місці довгий час, про те, що типу, от, ну, ти ж не ростеш, да? Ти ж типу, сидиш в одній конторі, робиш одне й те саме. Да, це може бути там сухо і комфортно, ніяких великих змін. Все рівно, там гроші платять, не знаю, там від з 9 до 5 пропрацював, пішов додому. Але ж реально, ну, дуже часто люди приходять на один тайтл і потім ростуть всередині компанії, або переходять, ну, якщо особливо, якщо це аутсорс, переходять між різними проектами і роблять дуже різні штуки. І мені здається, що, знову ж таки, до аутсорсу, що якщо людина, окей, нехай людина працює в умовному там софтсервісі, клумі, ЄПАМі, Люксофті. Вона там рік попрацювала з автомотівом, потім попрацювала з якимось фінансис, потім з якимось healthcare, потім з e-commerce. І те, що фактично там, не знаю, там 5-6-10 років працювала на одну ту саму компанію, вона могла змінити, дійсно змінити купу проєктів. Ну, чи є еквівалент зміни купи компаній, якщо працюєте в продукті. А по-друге, ну, можливо, да, там вона приходила там джуном, а виходить, не знаю, там лідом, ну, умовно. Бо я, наприклад, свою контору мене наймали як просто, ну, у нас, типа, немає, ми не даємо приставку middle. Тобто у нас, якщо ти просто інженер, ти, типа, middle інженер. От. І зараз в мене позиція ліда. І, ну, по-перше, це приємно, от, а по-друге, ну, та, я так само не можу сказати, що всі ці роки сидиш і плюєш в стелі. Ну, іноді буває, що сидиш і плюєш в стелю, але іноді, знаєте, це для кукухи корисно. От так от. Тут можу додати, як це з точки зору компанії, то якщо дуже узагальнити, якщо більше говорити про продуктові компанії, є два типу компаній. Одні з них, оце з Driven, це зазвичай те, що називають Enterprise, так? Коли ми беремось когось посереднього, який може суто виконувати інструкції, і вибудовуємо якісь процеси, та які з цих посередніх роблять щось працююче. І є індивідуальний драйвинг, коли ми беремо спеціаліста в якоїсь галузі, кажемо, от наш бізнес, давай ти будеш його покращувати, і цей спеціаліст здебільшого сам собі вигадує, як там щось покращити. Ну, найбільший примірник такого, це, мабуть, ці фанги, вони здебільшого так працюють, але і купа компаній посередніх, значно менше за розміром, які приблизно таку саму структуру мають. І відповідно, в кожного з цих типу компаній свої пріоритети. Ті компанії, які процес-драйвен, їх навпаки дуже влаштовують. Якщо є людина, які там трохи більше інфляції роблять підвищення,
і вона суто натискає свою кнопку і не робить ніяких інших рухів. І для компанії це вигідно, бо це передбачувано, це контрольовано, ця людина має гарний трек-рекорд цих натискань кнопок, та і його можна там потроху підвищувати, і все круто. Така людина-скрипт. І в такому випадку в компаніях не дуже полюбляють тих, хто там з ініціативами якимось вистрибує, і в них нема програми так званого штучного attrition, та ротації співробітників, коли є. І навпаки, якщо компанія співробітник драйвен, та тобто знизу вверх, то там навпаки, вони очікують, що співробітник або зростає, або покидає компанію. Відповідно, так побудована система компенсації та підвищення, що якщо ти щось добре робиш, то ти отримуєш підвищення і йдеш далі, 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 і тобі там насипають компенсацію серед компанії. Якщо в тебе нема мотивації зростати, ти такий хочеш сухо і комфортно, не хочу нікуди рухатися, ну тобі рік-два ти сидиш в декількох компаніях до 4 років, а потім в тебе стається так званий кліф компенсації. Тобі відбувають всі там бонуси, плюшки, ти залишаєшся тільки з базою, і база та десь там ну, 2-3 рази менша за повну компенсацію. І таким чином тобі ніби так натякають. Може, ти підеш деінде і підеш десь там зростати далі, де тобі більш подобається. І це ну, має свій сенс, бо людину мотивують так зростати. Бо якщо вона всередині компанії не знаходить, що їй цікавіше, куди рухатись, то вона десь там і сидить. Але, як влучно сказали, що перехід між компаніями чисто статистично значно вигідніший, ніж зростання всередині. Зазвичай, якщо тебе підвищують всередині, то ти отримуєш по нижчій межі компенсації наступного тайтлу. А якщо ти переходиш в іншу компанію на новий тайтл, ти одразу можеш посперечатися, поторгуватися за значно кращу компенсацію. І таким чином, якщо ми кажемо про трек-рекорд за там 10, 20, 30 років, ти за ці 30 років заробиш значно-значно більше грошей, аніж якби ти ті самі 30 років зростав в рамках однієї компанії, навіть з тим самим кар'єрним шляхом. Як це не дивно. І така структура майже всюди. Отак воно десь працює. Всередині галери, так званий аутсорс, це насправді дуже залежить від проєкту, бо є проєкти, які в галерах живуть по 15 років. Наприклад, Cisco WebEx на одній з галер жив принаймні 14 років, і одна і та сама тіма майже написала 8 релізів його. Уявіть собі, тобто люди там 10 років після інституту пишуть одну і ту саму софтіну, нові релізи кожен рік. І, ну, звісно, професійне зростання дуже обмежено в таких умовах. У мене питання по цьому, по компенсації було. Ну, коротше, мені одна штука не дуже зрозуміла. Ти в якийсь момент казав про прокліф, да, і про те, що компенсація стає вже без, ну, стає тільки базою. Але ж, ну, в багатьох компаніях вони, типу, дають або акції, або, ну, знову ж таки, в залежності від того, чи це публічна компанія чи ні, або акції, або опціони періодично. І наскільки я розумію, там же ж оцей vesting period, він до кожного з таких от емісій прив'язаний. Ну, тобто, ти прийшов в компанію, тобі дали скількись там акцій. І сказали, що, ну, от в тебе один рік кліф, і потім там 4 роки vesting. Значить, ти через 5 років отримуєш 100% через 5, да, чи через... Отут я не дуже шарю. Чи через 5, чи через 4 отримаєш всі ці акції. А ще там через 2 роки дадуть якихось акцій, то ти їх отримаєш вже тільки через, ну, ці от 2 роки плюс 4. Тобто я так розумію, що це якраз навпаки такий спосіб не вигнати співробітника, а навпаки йому зробити так звані золоті наручники, що коли, що якщо він подумає про те, щоб там перейти на іншу роботу, то завжди в голові було таке: ой, ну в мене вже там завестилось, не знаю, там 50% акцій, а ми наче ростемо, чи є сенс переходити, чи немає, і так далі. Але я не дуже шарю цей момент, чесно кажучи. Ну, отут дивись. Оце другий, як ти кажеш, етап, коли насипають, він не завжди стається. Тобто оці золоті кайдани, їх дають тільки тим, хто дуже гарно перформить. Виглядає це зазвичай так, що ти прийшов в компанію, ти сторгувався на якусь там компенсацію.
тобі кажуть, ми тобі протягом, наприклад, наступних 3 років даємо там 100 тисяч бази і ще даємо 100 тисяч токами. І в тебе відповідно 300 тисяч токів, і відповідно тобі 300 тисяч токів нашинковані на 3 роки по 100 тисяч. І твоя компенсація 200 тисяч на рік таким чином. Гарно, гарно. Але коли ці 3 роки пройшли, якщо ти не перейшов певний поріг своєї продуктивності, ну, наприклад, не отримав промо, тобто просто педалив як сеньор, то тобі просто так і кажуть, що ти, ну, сеньор, все гарно, але ми тобі просто зрізаємо ці стоки, новий бонус не нарізаємо, і відповідно в тебе залишаються просто твої 100 тисяч базові. Ну і відповідно таким чином тебе компанія мотивує йти далі. А якщо ти перформиш, як вони хочуть, ну, тобто ти там топ-10% по перформансу, нашинковують нову компенсації, які-небудь ще 200-300 тисяч, на наступні ще там 2-3 роки. Тобто, ну, ти, в принципі, правильно все зрозумів. А як саме ця структура виглядає в компанії, це вже від компанії залежить. Окей, поняв, дякую. А у мене тоді ще таке питання, ну, це вже до всіх скоріше. Бо тема ж звучала, що для вас часто зміна роботи. І, знову ж таки, я кажу, на жаль, в нас немає нікого з цього People Department, щоб вони так зі своєї точки зору сказали. Але от умовно, ну да, що для вас змінювати роботу часто, тобто персонально? Тобто, якщо ви будете або співбесідувати когось і побачите там, ну коротше, скільки по-вашому є оцей от оптимальний, давайте так, що для вас є оптимальний час роботи в компанії, там умовно мінімальний час, і я не знаю, вже після якийсь срок, після якого вже такі, ні, ну походу ця людина засиділась. Я би сказав, що якщо у чоловіка більше 4 останніх місць роботи по півгода або менше, то це багато. І я би сказав, що чоловік засиділся, якщо він працює більше 3-4 років на одному місці роботи. Окей, дякую. А для мене це, мабуть, ну, знову ж таки, повертаючись до того, що я казав на початку, що це така функція від рівня, мені здається, що якщо брати сеньорну людину, то часта зміна це буде десь рік, ну, це все, що до 1.5 року десь так от, як на мене. Звичайно, можуть бути таке, що я не знаю, там прийшов в компанію і там на співбесіді обіцяли щось одне, а виходить щось інше, і так далі, і так далі. І для цього, звичайно, є випробовуваний термін, і це окей. Тобто, якщо людина приходить на співбесіду і каже: ну да, в мене типа досвід роботи на минулій конторі 2 місяці, тому що там те-те й те-то, це окей. Якщо дійсно, якщо таких по пару місяців дуже багато, це дзвоночок. От. А оптимальний, я якраз думаю, що десь 4-5 років. Тут саме треба зазначити, що, ну, навіть не так, 3-4, але якщо ми кажемо, що це якийсь оцей сеньорний тайтл, да? Тобто, якщо умовно людина показує, що, ну, да, я прийшла в компанію, не знаю, 5 років тому, 6 років тому, але от з там один на інший на 5-10 левел, і вже там з якогось там умовного L2 людина доросла до L5, то навіть якщо це одна компанія, то видно, що, ну, типу, в людини все окей. Але мені здається, що да, якщо це один левел, причому цей левел вже якийсь типу десь senior lead, і це десь типу вже там 3-4 роки на цьому левелі, ну це не знаю. З іншого боку, це трохи перетинається з темою Віктора про те, чи взагалі потрібно рости далі, чи якщо вам, не знаю, там не хочеться займатися якимось там people management, не хочеться десь там щось бігати, розрулювати, а просто хочеться там писати код і, ну, умовно, там писати код і робити це все краще, краще і краще, то може і немає сенсу йти на підвищення після сеньора. От, ну тут кази. Але давайте повернемося до того, що для вас часто зміна роботи. Ну, я можу додати зі своєї сторони. Вважаю, що 1 рік – це часто, 2 роки – це нормально. Наприклад, якщо людина пропрацювала там 2 роки в одній компанії, потім в іншій, ну, виглядає нормально. 5 років – вже трошки багато,
А якщо більше 5 років, тоді хочеться побачити якусь зміну хоча б зсередини компанії, чи людина має бути, має якісь досягнення в компанії. А там, якщо, наприклад, 10 років працює, то хоче побачити, що є якийсь імпакт на компанію і так далі. Тому що, з іншої сторони, якщо людина, наприклад, там, в корпорат чи в ентерпрайзі сидить 5-10 років, і там чисто якийсь мейнтененс написано, чи якусь міграцію зробила, і неможливо ніяк оцінити, то це, по факту, ну, такий red flag. Якщо є такий нюанс, якщо чоловік проработав в якійсь компанії, там, словно 5-7-10 років, и потом у него он ну, меняет там, например, 2-3 компании в течение года или двух. Ну, лично для меня это окей, потому что человек сидел на одном месте, а потом он ищет себя. Например, он обнаружил, что ему не доплачивают. Или что-нибудь еще такого. А в кого-то загребовало? Ну, окей. Це мій такий assumption. Що люди, які зараз на говорилці проводять інтерв'ю, чи було у вас таке, що там умовно вам давали кандидата, да, там з резюме, все, ви дивитеся в резюме, і такий, ой, щось там ця людина часто з нього була. Вам таке, чи ви взагалі на це не дивитеся, і це там, я не знаю, хай HR-и думаються з менеджером. Бо я, чесно кажучи, коли мені, я читаю резюме більше по якраз технічній складовій, але якщо там, коротше, я персонально не рахую, скільки людина попрацювала в якій там компанії, на якому рівні є і це його, перед тим, як проводити інтерв'ю. Але може в когось так чи не так? Ну, я можу сказати так, що дивлячись від позиції, та, до прикладу, якщо в тебе там джун, мідл позиція, і ти там кожні навіть півроку ходиш в різні компанії, це може бути якимось red flag-ом. Та якщо в тебе сіньорна позиція, то навпаки, наприклад, чим більше ти знаходишся в якійсь компанії, то, напевно, краще, але не в тому, як описана ця вакансія, та як CV-шка була оформлена. Бо ти можеш бути на сіньорній позиції в умовній галерії, в якій ти там по 4 проєктах пройшовся, умовно, з місяць чи два тільки онбордингом, проходження там різних прикольних штук, типу здача аналізів крові та відправлення на судимості. Та? Тому тут досить складно. Типу, тут я співбесідував, але і теж дивився інколи на тих, хто приходить. Хоча я сам не люблю взагалі інтерв'ю, але інколи треба було. Я теж дивлюсь перед співбесідою, я проглядаю, по досвіду теж дивлюсь. Воно одразу, в принципі, по собі і видно, якщо людина за 2 роки сіньором стала. Ну, таке можливо, але, ну, як мінімум, мені хочеться поспілкуватися з людиною після цього. Але джампери, ну, вони є, вони попадаються, і, ну, на моєму досвіді навіть було, що хайрили людину, якої було 2 роки досвіду, яка йшла на сіньорну позицію, але, ну, через те, що вона змінила 5 компаній, по факту, ну, до сеньоріті рівня там були питання. Ну, я, наприклад, дивлюся по Європі, наприклад, бувають резюме, людина там працювала в 6 різних компаніях, але вона це робила, тому що вона як фрілансер. Тобто ходить на якийсь проект, приходить на півроку, там на 3 місяці, на 5 місяців. Ось, але вона також виглядає трошки дивно, якщо нема, знову ж, якихось результатів, що людина щось там зробила. Тому що там, ну, за 3 місяці щось зробити дуже важко. Бо ти спочатку там місяць тільки розбираєшся, що взагалі існує в компанії, потім ти починаєш щось чіпати, а потім є якийсь імпакт. Ось. Тому якщо там 3 місяці, 5 місяців, ну дуже важко повірити, що людина щось там багато зробила. Особливо, що це якась велика інфраструктура. Ось. І повертаючись до початку, ну, чатику говорилки, казали, що, ну, важко. Якщо людина не багато працювала на одному проєкті чи в компанії, важко подивитися на імпакт, які твої рішення роблять. Тому, наприклад, якщо у людини багато там по півроку і по року і так далі, ну, важко зрозуміти, чи цей імпакт був від неї, чи не від неї цей імпакт був, якісь рішення, які вона зробила, на щось подіяли чи ні.
От. Тому, як на мене, важливо дивитися. Але це різниця. Тому що якщо дійсно у людини багато сеньорного досвіду з початку кар'єри, і потім ця людина ходить там по року, працює в кожній компанії, то це, можливо, не настільки і погано. Тому що вона може ефективно зонбордитися на проект, може вже на другий місяць почати щось робити і так далі, і там можна повірити, що людина щось зробила. До речі, дійсно важливо це от розділення між фрілансерами і, як це, працівниками в штаті, бо, ну да, якщо фрілансер, то дійсно це, скоріш за все, якийсь контракт, якийсь обмежений контракт. І в мене знайомий є тут, який працює як фрілансер вже досить давно, і він казав, що він, в принципі, він в постійному пошуку роботи. Ну, він її завжди чекає. Чому? Тому що, окей, він кудись приходить, там контракт на 4-6 місяців. В Німеччині ці контракти, які мають термін дії, вони автоматично закінчуються. Ну, якщо там немає якихось додаткових умов, або там, якщо ви його не продовжили, чи там ще щось. І все, відповідно, через півроку йому треба шукати нового собі замовника. Але, ну да, це специфіка. І я думаю, що, ну, можливо, так, якщо це якась, типу, там, такі от більше operations, тобто якусь там туру розвивати, там якийсь моніторинг розвивати і так далі, це, мабуть, дійсно важко, ну, типу, а що ти там за півроку зробиш? Але якщо це якісь, ну, такі більше софтверні проєкти, окей, не знаю, компанія хоче мати якийсь внутрішній дашборд, але наразі немає людей, яких можна виділити, щоб вони цей дашборду там розробили. Давайте візьмемо людину, там, не знаю, порахуємо ефорт, причому ефорт можна порахувати з наявним інженером компанії, порахуємо ефорт, окей, за півроку одна людина, там, один контрактор має це зробити, окей, хорошо. Все, наняли, зробив, молодець, пока. Ну, якщо так, то чому б і ні? А ще така штука про часто зміну роботи. Не це ж про часто зміну роботи, а про Німеччину. В Німеччині notice періоди дикі. От в мене, наприклад, notice період 4 місяці. Тому отак от. Тут навіть якщо хочеш пострибати, тобі сильно не дадуть. Це легально, а чи це так прийнято? Це, ну, легально в смислі, я не знаю, чи є в законі якісь обмеження щодо там мінімального чи максимального часу по office періоди, але це досить загальна практика. В плані, от 3 місяці це прям загальна практика. 4 це вже трохи більше, але при цьому є випадки людей, у яких по півроку notice період, особливо якщо це якісь вже, ну, якась керівна посада, да, там директор of що-то там, VP of щось інше. Ну, я маю на увазі, тобто це легально прописано в контракті, чи це... Так. Це в контракті, так. Угу. І тобто порушити це, ну, неможливо. Ну, як? Порушити це можливо, просто потім будуть санкції, да? Тобто якщо людина умовно каже, ні, все, я там... Я мухажук, ви мене цейво, я там хлопає дверями і йде. Mm-hmm. Теоретично компанія може людину засудити за, ну, це contract breach, як це українською, ну, за недотримання контракту, да? І, ну, як від санкцій, тобто якщо це ми тобі там не дамо грошей за останній місяць, це ну ок. А якщо це там ти нам будеш винен за ці 4 місяці гроші, то це не ок. Ну, тобто як порушення СЛО від Амазона. Ми вам виплатимо гроші того, за те, що ви не використали, або ми вам виплатимо гроші за те, що ви там недозаробили в бізнесі. Це дві різні речі. Слухай, ну я, чесно кажучи, не знаю. Ну, я просто не знаю кейсів таких. Ну, бо, по-перше, можна домовлятись. Тобто, навіть якщо в контракті прописано, там, я не знаю, да хоч півроку, але людина з компанією домовилась, ну, коротше, перевизначити цей термін, там, цей notice period. Таке буває, і, ну, такі приклади я знаю, що просто домовляюся, такі, блін, ну, типа, там, це дуже довго, або там навпаки. І це нормальна практика. Теоретично ж, знову ж таки, ну, це не те, що там в контракті, там, ну, наприклад, там в моєму контракті не прописано, що якщо ти підеш раніше, ти будеш там нам винен стільки-то грошей. Але компанія може піти в суд, а далі це вже на розгляд суду.
І який та і то і теж це ж можна позов по-різному скласти. Можна скласти позов так, що типа, ну от там пішов, ми не заплатили, все, ніхто нікому нічого не винен. А можна скласти, от туди пішла, і ми не змогли закрити якийсь проєкт, і тому ми не там не отримали мільйон євро там прибутку. Тому ця людина винна нам мільйон євро. Просто що я не знаю, ну, якихось реальних кейсів з такого, ну, таких от порушень, ну, скажімо так. Тому це просто такий фан-факт. Ну, тобто так. Ну, це цікаво з приводу того, що а як взагалі змінювати роботу. Ну, якщо це розповсюджено, то зрозуміло, що всі, куди б ти не прийшов, вони очікують цього, що в тебе там нотіс в 3-4 місяці. Але, ну, фіг його знає, шукати роботу і я не знаю. Я не бачу сенсу. Тобто, якщо ти знайшов роботу і ти знаєш, що в тебе 3 місяці, ну, реально ти будеш 3 місяці сидіти і ганяти балду. Це так. А більш того, в мене був такий колега, який працював собі, працював, а потім вирішив звільнитись. Він там на все, він такий, окей, скільки там у мене, не знаю, там три місяці, все, я 3 місяці знаходжусь, потім йду. І, ну да, він 3 місяці ганяв балду, і наш менеджер тоді казав, там, я не пам'ятаю вже навіть, ну, коротше, я не пам'ятаю, при якій оказії це він казав, він такий, я взагалі не знаю, чим він займається зараз. Такий, а це якраз ще тільки-тільки корона почалась, всі пішли на ремоут, в тому плані, що стало легше плювати в стелю і пінати балду, і, ну, да, таке може бути. З іншого боку, ну, світ же, він маленький, і, відповідно, якщо, да, там, в тебе буде така репутація, чи, типу, ти людина, яка пінає балду, якщо, ну, якщо так, якщо на це, якщо це можна, ну, хази. От, але так, повертаючись до пошуку роботи, це дійсно такий, ну, не дуже приємний нюанс, оці от там 3-4 місяці, тому що, ну, окей, да, на німецькому ринку люди вже всі звикли, і тому взагалі ні в кого не викликає ніяких, це не викликає якихось, якогось здивування ні в HR-ів, ні в наймаючих менеджерів, вони прекрасно розуміють, що окей, якщо ми там знайдемо людину, вона вийде через 3 місяці, ну, що ж. Але от там якраз на минулій говорилці, чи на позаминулій, про цей, про Амстердам ми розмовляли, що там, да, я там розповідав, що у нас були ідеї з дружиною переїхати в Амстердам. І в Нідерландах там нормально, там 1 місяць. І я коли спілкувався з нідерландським рекрутером, і ми там щось дійшли до цього notice period, і він такий, ну, в мене notice period 4 місяці. Він такий, типа, скільки? Я такий, 4. І знаєш, ми були як в тому мемі, не чує баба, 9-10. От, тому, да, от якраз, якщо ти виходиш з цього ринку, де це прийнято, от тут вже можуть бути проблеми. Ну, і він мені прямо текстом сказав, що, ну, типа, це все класно, але ж ти розумієш, що якщо компанії потрібна людина зараз, і там навіть, там, я не знаю, ну, умовно кажучи, ти пройдеш всі інтерв'ю, типа, супер класно, всім сподобаєшся, все хорошо, але буде якийсь інший кандидат, який може там трохи менше сподобався, але він може вийти через місяць, а ти через 4. Ну, типа, not good. Я такий, ну да, а що робити? Так і є в Нідерландах 1 місяць, і там також є, наприклад, може бути прописано більше місяців, але якщо якась restructurization, якщо компанія офіційно подає, що там більше 20-40 людей йдуть з компанії, то вони це можуть зменшувати по факту. Вони платять якісь гроші, але це типу півмісяця-місяць зарплатні. 4 місяці дуже багато насправді. Ну, ласкаво просимо в країну, де нічого не відбувається швидко. А в якому сенсі? В хорошому чи в поганому? А в будь-якому. Ну, взагалі тема звучить як, що для вас є часто зміна роботи, плюси і мінуси, підводні камені. Ясно, що в кого, ну і ми якраз про це, да, там вже трохи говорили, що в кожного ці цифри будуть своїми. Комусь, типа, ок, кожні півроку стрибати кудись в нове місце, а комусь хочеться, щоб був, ну, щоб стабільно.
Ну, тут і це і добре, і не дуже. Добре, бо якщо ти часто змінюєш роботу і бачиш різні підходи, проекти, як працюють команди, як вони будують все, то це добре, і людина за невеликий час набирається дуже досвіду, але погано, що цей досвід такий оманливий, що коли він приходить на роботу і він якби це бачив і цього торкався, але він не був учасником і, напевне, в нього нема такого досвіду. І от тут таке, ну, в залежності від людини. Але я бачив такі приклади, що люди дуже прокачуються на цьому і потім це допомагає. Ну, я можу додати, мені здається, це також дуже неочевидний плюс, коли часто змінюєш роботу, проходиш дуже багато інтерв'ю, тобто отримуєш дуже багато фідбеку насправді, і людина набагато легше це все зміни проходять. Тому що коли людина дуже працює довго в одній компанії, по факту, коли вона виходить на ринок, вона не дуже розуміє, наскільки її скіли актуальні, як правильно там поставити запитання, як правильно подати інформацію, як себе подати і так далі. Ось, також правильно сказано, що нові технології, тобто, коли людина змінювала багато проєктів, вона вже знає багато нових тулзів і так далі, тобто все-таки менший ризик того, що коли ти вийшов з проєкту, ти вже нічого нового не знаєш. Ось, і потім гарне портфоліо проєктів, тобто людина, якщо було дуже багато проєктів, все-таки збирається якесь портфоліо, і якщо ти його можеш правильно презентувати інтерв'юеру, то це може бути гарним плюсом. Якраз минулої говорилки спілкувались про те, що інтерв'ю можна проходити як спорт, не обов'язково при цьому змінюють роботу. Можна, але ти не отримаєш фідбек, чи тебе влаштують, чи ні. Ти отримаєш його і приймеш ти його, чи ні. І правильно ти вибрав, чи ні. Можливо, ти гарно проходиш інтерв'ю в компанії, де ти не хочеш працювати насправді. Ти потім приходиш, розумієш, що це взагалі не те, куди ти мав прийти. Ось, якщо просто проходити, то там немає ось такого остаточного фідбеку. Ти їм можеш дати офер, але це не означає, що то прямо круте місце роботи і так далі. Ти просто отримав офер і все. Так, це слушний пойнт. І ще б додав, що ці спортсмени потім завишають планку, і люди, у яких трошки менше досвіду, вони вже не можуть до цього дійти, і ті якби дивляться, ну, от у нас же був такий кандидат, ми його бачили, і вони такі є, і от давайте шукати щось подібне. А вони просто приходять і свій скіл піднімають. І тут теж не дуже ок. Ну, незважаючи на те, що я сам буваю таким грішу, але так, це досить неоднозначна штука про такі от спортивні проходить співбесід, бо це ж, ну, окрім всього, про що вже казали, це ж ще і час. Ну, навіть не те, що твій окей, якщо тобі там в кайф таким займатися, то це твій час, ти роби, що хочеш. Але це ж час купи людей з компанії, тобто там поговорили з рекрутером, ну, зазвичай є там 2-3 етапи інтерв'ю, значить там кожен етап, на якому присутні там 1-2 там чи інженерів, чи менеджерів, і це купа витраченого часу, насправді, для всіх. І тут така виходить трохи жабагадючна історія, бо з одного боку, якщо не проходити інтерв'ю, то звідки брати оцей скіл саме проходження інтерв'ю? Тому що, ну, якби, ми знаємо, що вміння працювати і вміння проходити інтерв'ю – це два різних вміння, і вони по-різному тренуються. Але з іншого боку, ну, якось теж не хочеться просто всирати час купи людей, якщо ти апріорі знаєш, що, ну, ні, ну, це чисто тренажер. Я пам'ятаю, були, точніше, не те, що були, спливали то тут, то там такі ідеї, типу, о, а давайте там зберемося і будемо там поінтерв'юємо одне одного. І, типу, так, там будемо так от помагати одне одному прокачуватись. Але, чесно кажучи, я не знаю жодного прикладу, коли це дійсно злетіло. Може, десь злетіло, може, хтось знає, то буду вдячний, якщо поділитись.
Є такий сайт, я забув, він Peer щось, і там люди інтерв'юють один іншого, але там більше software engineers, але наскільки я знаю, там є інший тепер вже професії. Тобто люди регаються і один іншого так по факту інтерв'юють. Ну, по-перше, є такі сайти, він не один, де проводяться мок-інтерв'ю. І там сидять люди з Фангу, з великих компаній також. Воно там коштує, там 200-300 баксів може коштувати за сесію. А є ще різноманітні чатики в тому ж Фанг-інтерв'ю, тільки він існував. Не був закритий. Там проводилися моки. В деяких інших чатиках також проводяться моки. Тобто там можна зібратися з різноманітними людьми і поспілкуватися. А що, закрили той чатик? Ну, Фанг-інтерв'ю його перевели в РО, тому доколи Україна не здобуде победу, як то, або назавжди. Там політичні срачики були і, ну, там його закрили, коротше. Ясно. Бо я так не слідкував за ним. Я просто пам'ятаю, що він існує, і тому. Ну, що ж, таке буває. Ще цікаво, а скільки разів проходити в рік інтерв'ю і не приймати офер, це багато. Я, наприклад, думаю, до 5 раз в рік. Ну, тренуватися, скажімо так. А залежить? Ну, тобто, це одна компанія чи різні? Та ні, мабуть, різні. Ну, наприклад, якщо ти стабільно працюєш в якійсь компанії, скільки разів в рік ходити на інтерв'ю, щоб підтримувати цей скіл, скажімо так. Ну, я кажу, там, до 5 разів. Це залежить від того, як багато компаній. Ну, тобто, 5, 10, 15 це нормально, якщо це різні компанії. Залежить від того, скільки в тебе було там інтерв'ю. Бо якщо в тебе 100 інтерв'ю було за рік, і ти там 10 разів не прийняв офер, ну це окей, як на мене. Мені ще здається, залежить дуже сильно від ринку. Ну, від ринку в сенсі, де ви шукаєте роботу, де ця локація. Бо, ну, умовно, якщо ви десь там в долині, де купа компаній, да, очевидно, там, якщо було 100 інтерв'ю, із них там 10 оферів і прийнятий один, ну, окей. Але якщо це ринок менший, і компаній таких менше, і просто ходити, умовно, проходити інтерв'ю і всім відмовляти, ну, по-перше, чисто статистично не буде стільки інтерв'ю, стільки оферів, а по-друге, ну, да, можна впертись в те, що подаєш резюме в компанію, які так ви ж до нас приходили, там, рік тому, а що не прийшли, а що зараз знову приходить. Ну, знаєте, починаються отакі вже розклади. Хоча з іншого боку, так, чисто для ремарки, мені здається абсолютно здоровою і нормальною історією подаватись в одну і ту саму компанію декілька разів. Ну, наприклад, не знаю, повертаючись, до тієї самої теми Фангу, яку ми так трохи зачепили. Ну, є люди, які дійсно хочуть працювати в Фангу, і це прикольно. Там, я не знаю, один раз спробував, ну, щось не пішло, да, там десь не взяли, десь там, ну, дали відмову. Окей, нормально спитати фідбек, чому відмовили, що не так, щоб підтягнути, щоб підвчити. І там через, не знаю, через півроку, рік, там, коли відчуваєте натхнення і можливість спробувати ще, це взагалі норм історія. Фангу, там є кулдаун. Це той час, коли тебе навіть не будуть проводити співбесіду. Він різноманітний, півроку, рік, так. І по кулдауну можна співбесідуватися, це абсолютно нормально, вони це абсолютно нормально сприймають. Приходьте через рік, підтягуйте ваші знання. Це вони це, як то кажучи, encourage. Ну і плюс, до речі, може ж бути така історія, якщо говорити про величезні компанії, коли зі сторони не завжди ясно, яка команда що робить, де якийсь скілсет і так далі. Да, особливо, якщо ми говоримо про якусь там
так званих оцих DevOps інженерів, Site Reliability інженерів, інженерів платформи і так далі. Там купа всього, і в одній компанії можна робити те, в іншій інше. І може бути таке, що людина прийшла якби в одну тіму співбесідуватись, і там вона по скілам не прийшла, і дали відбій. А потім в іншу тіму відкрили вакансію, і на ту вакансію ця людина вже норм підходить. Таке теж може бути взагалі без питань. Чи є в когось ще якісь ремарки щодо частої зміни роботи, чи так будемо до наступної теми потроху переходити? А може взагалі не будемо переходити? Я не знаю, в мене та... Це в мене вечір, а в когось ще може бути не вечір. Та ні, у всіх вечір. 9 година. 11 ранку. Ти що, в Америці? Та. Серйозно вгадав? Ну, в Канаді. Ну, в континенту. Та. Да. Прикольно. Як у вас там, кстати, з пожежами було? Я так і не зрозумів. У нас все чудово. У нас сезон ще не почався. Так, нас... на Нью-Йорк що йшло, куча диму там з Канади. То і інший край Америки. А, ти в іншій частині. Давно в Америці? Трохи більше, ніж 3 роки. І то тугувати, переїжджати туди? Та з України, так. Ну, якщо, наприклад, починати з якоїсь там Польщі, от, наприклад, з України в Польщу, там, а там далі нехай той самий Нью-Йорк. Я не знаю. В нас люди приїжджають в Канаду, вони шукають роботу дуже довго, тобто це там 2-3 місяці, бо ну, тут досить специфічний ринок, тут можна шукати роботу дуже довго, якщо в тебе немає, якщо ти не працював тут вже. Ага. Тобто, якщо ти мав вони... досвід, наприклад, з якоїсь американської компанії, то тоді тобі легше не йти. Ну, трохи так, але ну тут ще як то сарафанне радіо відіграє свою роль. І вони їдуть назад в Польщу, бо Польща топ. У мене ну, речі, товариш. Так, давай. Та ні, ти. Та товариш в мене є, який переїхав з Берліна в Ванкувер. От ми дуже сміялись, що йому було легше переїхати в Канаду, ніж знайти квартиру в Берліні. Але він переїжджав зі збереженням робочого місця. Ну, в плані, що він працював фул-ремоут. Да, він працював фул-ремоут. І просто коли він переїхав... знайшов житло в Ванкувері, так? Ну, я сподіваюся, що так, оскільки він не повернувся. Типу, ні, ну як... Я сміюся. Я не знаю, чи він. Я, до речі, не знаю, чи він в Ванкувері в самому чи десь, як то кажуть, на Ванкувері. Це не важливо. Ванкуверщині. Ванкуверщина, вона дуже дорога. Я не знаю, які ціни в Берліні, але можливо навіть дорожче за Берлін. Ну, скоріш за все, дорожче за Берлін, тому що Берлін на фоні західноєвропейських столиць. Досі якось тримається досить дешевим, хоча це ще буде недовго, тому що в Берліні, тобто, незважаючи на те, що тут все ще дешевше знімати житло, ніж там, не знаю, в Амстердамі, Парижі чи там, ну, в Лондоні, там, понятно, але в Берліні найбільша дельта зростання цін, тому це скоро така лафа закінчиться. А взагалі проблематично в Канаду переїхати? Зараз ні. Якщо ти якщо в тебе є український паспорт, взагалі, от тупо як два пальці. А якщо 18 нема? Ну, я не знаю, там, напевно, потрібно щось від твоїх батьків, але ну, тобі потрібен паспорт. Ну, так паспорт є. Там паспорт 14. Ну, тобі потрібен паспорт цей, закордонний. Є. От там подають людей, я не знаю, чи можна без батьків переїхати до 18, насправді. Тобто, але якщо ти українець, якщо в тебе є, навіть якщо ти не українець, навіть якщо в тебе просто є український паспорт, то дуже легко з їх програмою на 3 роки тобі дадуть робочу візу, зможеш працювати на кого завгодно. За 3 роки
реально зробити ВНЖ або піар, або як ви його називаєте. Тобто, типу, як в Польщі карта побито, типу, як ти працюєш там в якійсь компанії і тобі дають, грубо кажучи, подовжується все. Ну тут ні, ні, ні. За три роки можна зробити піар, це майже як громадянство. Ти можеш тут жити, ти майже як громадянин, тільки не можеш голосувати, піти, мабуть. Та, на вибори піти. Та. Слухай, мені здається, тут є такий ще нюанс якраз про 18 років, бо як це буде саме з робочою візою? Бо може ж бути така штука, що там до 18 не можна працювати фултайм, чи ще якась така? Ой, там тут... Там десь неофіційно. Тут, скоріше за все, це простіше, бо люди починають працювати деякі одразу після школи. Це типу... Ну, та, то не але проблема, це... Як... Кажи. Але це, ну, це треба дивитись, бо тут я не можу підказати. Мені трохи більше 18. От, кстати, питання до вас, людей з досвідом. Чи можливо якось пройти співбесіду, ну це взагалі на майбутнє, якщо, наприклад, у тебе теоретичні знання не на кращому рівні, тут якісь там теоретичні питання, але на практиці ти можеш там з легкістю там розробити там навіть архітектуру мікросервісу в тестовому заданні? Залежить від компанії. Якщо зазвичай це невеличкі компанії або галери, то там дуже багато ганяють по теоретичним питанням. Якщо це великі компанії типу Фангут чи ще щось, то там дуже часто тупо практичні питання. Тобто тобі дадуть там якісь, якесь завдання і кажуть, зроби, запрограмуй. Це логічно, типу олімпіадна задачка така. Так, літкод, так. Літкод. Або скажуть, розроби архітектуру там для умовного там Netflix або ще для чогось. Ну, тобто. Дивлячись так само в залежності від позиції. Бо тобі не буде така, я думаю, питати, якщо ти там йдеш на трейні когось. Ну, для трейні, можливо, буде менше архітектури, але буде більше літкоду. Угу. А загалом по розходам в Канаді все дуже погано? Як плані... ти заробляєш, на... так і буде. Ага, тобто там, типу, як різний варіант вибору там квартир, там де жити і так далі, загалом. Ну, так, в деяких городах, в деяких містах це, ну, дуже дорого жити, але, ну, люди якось живуть. Ну, от ми недавно з'ясували, що на Ванкуверщині дорого. Так, я буду переїжджати звідси, напевно, тому так. А скільки ти платиш, якщо не секрет, місяць? Я дуже, це десь... Напевно, $1800 на місяць за невеличку трьокімнатну, напевно, квартиру. Це two bedroom, це, напевно, трьокімнатна. Але вона, ну, насправді невеличка, десь там 60 квадратів. Ого, ото, звісно, ціни. І це без комуналки ще. Ні, це ось за все. Але це, розумієш, я цю квартиру зняв... 3 роки тому, і тут є рент-контроль. Тобто вони не можуть підвищувати ціни. Угу. Зараз буде дорожче. Набагато. Ну, я зрозумів, тому я хочу спочатку в Польщу до самого вирватись, а далі вже побачу, як буде. Треба дивитися на цілі, які в тебе є. Тобто ціль розвиватися, чи ціль заробити грошей, от від цього вже вибирати конкретну країну. Тому що, можливо, в одній країні буде класна компанія, яка тобі подобається, якась продуктова, там, і ти там багато нових технологій. В іншій країні може бути якийсь ентерпрайз, де ти будеш тупо сидіти і нічого цікавого не робити, але будуть гроші. Тому, я думаю, спочатку треба цілі вибирати і потім вже вирішувати, що робити. Тому що якщо ти дуже молодий, то тебе насправді зараз важливо правильно вибрати стратегічно. Я трошки по-іншому скажу, у мене це вже відносно давно вибрано. Я на даний момент зараз працюю в компанії плюс фріланс, тому що там парт-тайм. У мене йде, бо я не можу просто на фултайм піти. Тому я думаю, тут треба дивитися в залежності від того, скільки заробляєш.
там, скільки там на квартиру зможеш виділити, скільки там на комуналку і так далі, загалом на проживання. Ну, слухай, тут все ж таки ще ну, яка штука, якщо стратегічно там ціль, умовно, не знаю, поїхати кудись, заробити грошей і там потім або повернутись, або кудись далі поїхати, то це може бути одні країни. Тобто, наприклад, я знаю там, не те, що багато людей, але там знаю людей, які так їхали в цей, в Дубай, що це в Емірати, да? Тому що там, здається, чи взагалі немає податку, якщо ти не громадянин, чи там він якийсь дуже-дуже маленький. При цьому грошей платять нормально. А, і мало того, що грошей платять нормально. Там не так, зараз я перефразую, там є куди тратити гроші, да? Але ну, люди їдуть саме за ціллю, умовно, да? Там приїхати, заробити грошей, і потім, я не знаю, там повернутися, купити квартиру. Ну, умов, чи там те, що завгодно. Це одна ціль. Але інша може бути ціль там, там жити в Західній Європі десь, де там все, все спокійно, чисто, я не знаю, там безпечно і так далі. Але в тій самій Німеччині, в тій самих Нідерландах, ну ти не заробиш стільки грошей. Ну, ну як би там, яким би ти не був скіловим, яким би там... Бо податки. Бо податки, бо вартість життя, ну там, бо те, що дати, ну це ж не тільки квартири. У мене пріоритет трошки інший. У мене пріоритет просто, типу, як приїхати і проживати, наприклад, певний час. А далі побачу в залежності від того, все йде, чи приїжджати кудись в інше, чи... Ну, от я так в Берлін переїхав. Тут ок, але я не можу, ну, тобто я вже от через 4 роки зрозумів, що це, ну, не те місто, де я б хотів, там, я не знаю, зустрічати старість, умовно. Тобто, да, ну, це я розумію, це нормальна тема не знати прямо наперед це своє життя, тут більше, да, що якось, ну, намітити хоча б якісь такі стрижки, умовно, намітити рельси, да, а вже там, як воно поїде, це, ну, звичайно, залежить від багатьох факторів. Тут ще є інший нюанс. Я приїхав в Нідерланди 7 років назад, вже отримав громадянство, і що можу сказати, я б, наприклад, залишився тут на старість і так далі. Але, наприклад, коли ти молодий, ти кудись приїжджаєш, і тебе починає рахуватися цей візовий стаж, скажімо так. І це вже дуже сильно змінює. Якщо ти там вже 2 роки пробув, то ти вже, скоріше всього, вибираєш. Чи ти хочеш ще там 3 роки дотягнути і отримати громадянство. Ось, і це тебе спонукає залишатися там. Ось, друга історія, насправді тут дуже великі податки, і по факту, якщо б я спочатку вибирав, то краще, мабуть, я поїхав би в Штати, і там за 5-10 років я б вже працював в якомусь фангу, отримував гарненьку зарплату, і там після того, як пішов би в фанг, я б за декілька років, можливо, засейвив там декілька сотень тисяч і купив би щось в Європі, наприклад. Тут такої можливості взагалі немає. Тобто я раніше, ніж за 20-30 ці кредити ніколи не виплачу. Ось, і я це розумію. І тому я дивлюся і такий думаю, а можливо, що можна там в Штати, але в Штатах це знову починати цей період візовий і так далі. Але це дуже важливо вибрати зараз, бо насправді, наприклад, в Штатах, в Америці набагато легше заробити якусь суму грошей, якщо ціль заробити і вийти раніше там на пенсію і так далі, купити якусь двігу. Бо в Нідерландах купити і виплатити щось раніше майже нереально. Тобто дуже великі податки, дуже багато коштує платити за квартиру, за рівень життя, потім плюс в тебе з'являється партнер і так далі, ще більше розходів і так далі, тому насправді дуже важливо зараз це вибрати. І це при цьому, що у вас одна з найбільш доступних іпотек в Європі? Так, але виплатити реально з того, що залишається навіть після гарної ЗП, ну... Йдуть по карману. Я чув інформацію, що в Нідерландах зараз для висококваліфікованих спеціалістів є пільговий податковий період перші 5 років. Тому, можливо, для когось, ну, типу, податки на перші 5 років будуть трохи меншими. Так і є. Да. Є рулінг 30%, тобто там 30% щось не податковується, тому там по факту, ну там досі багато виходить. Нет, цей рулінг, він досі багато дає. Раніше був 8 років, зараз 5 років. Зараз я просто бачу, в мене дядько живе в Португалії, так само працює в конторі, яка, типу, модерує коментарі в Ютубі. Така, ну, там, понятно, ручна робота. Так само взяв кредит, і проблема в тому, що от зараз, бачу, глобально змінили відсоток. Більше поставили.
не розумію, звісно, від чого, бо кучу нюансів. Можете? Може, знаєте щось? Ну, відсоток збільшується. Це, да, це спосіб боротьби з інфляцією. Дуже хрестоматійний спосіб зупиняти інфляцію – це підвищувати ставку по кредитам. І зараз всі центробанки так і зробили. Плюс люди не хочуть так ризикувати зараз, брати великий відсоток, брати великі суми, дуже багато звільнень. Ризики люди вже трошки побоюються. До цього люди брали масово, був маленький відсоток, була впевненість, а потім, особливо після початку війни, вже все змінилося, навіть в Європі люди вже не так ризикують і не так спішать, тому що всі очікують, що ще, можливо, буде далі рецесія і так далі. Ну, але теж треба зазначити, що завжди ж, ну, воно йде синусоїдою, да? Тобто йде криза, криза зростання, тому... Ну, да, тобто, тому брати зараз кредит – хрінова історія, але це не значить, що все пропало, як там, все пропало і вже трава не рости. Але я пропоную все-таки повернутися, да, там, до наших тем про співбесіди і, точніше, не про співбесіди, а про часто зміну роботи. Я думаю, що якщо немає в когось щось додати, я би перейшов до теми Віктора про чи варто рости далі професійно, ну, точніше, далі, як після сеньора, тому що мені здається, що ці дві теми дуже сильно пов'язані між собою. Дякую вам за цю розмову, я відлучусь. Та приходьте ще, звичайно. Непогано було б мати Віктора тут, щоб він розпочав цю тему. Це так. Я тоді зараз пінгану його в чаті, якщо він додасться, то можемо проговорити. Якщо ні, то, ну, можемо наступний раз залишити, а зараз продовжити обговорювати іпотеки в різних частинах світу. Зараз я тоді на пару хвилин. Андрій, з приводу твого коменту, якщо зібрати бабла в Україні, платити іпотеку з України, мабуть, можна, але мені здається, що ти не зможеш її взяти. Тобто це вже буде, типу, як закордонні інвестиції вважатися, чи якось воно так називається. Там, здається, якісь інші ставки. Але я хизи насправді. Але так можна? Це ось питання. Так можна? Як можна працювати в Україні, взяти якусь моргідж чи іпотеку там, в Європі чи в Штатах? Мені здається, так не можна. Ти можеш зразу назбирати грошей і вже купити якусь нерухомість. Типу там зібрав 300-400к і купив. Зазвичай тобі треба звертатися до твого банку в тій країні, де ти живеш, і там брати іпотеку під житло в іншій країні. Але, ну, не те, щоб так дуже багато роблять це прийнято. Але кредитують, так. Навіть з України, думаєш? Ну, я там, наприклад, можу зрозуміти, України, як це буде з Нідерландів, з Іспанії. Але з України там в Нідерландах, наприклад, чи з України в Іспанію, це має бути якісь дуже великі інвестиції чи гроші. З України не впевнен. Я знаю, що кредитують, наприклад, зі Штатів в Франції, в Італії, в Іспанії, в Португалії, але от з України не знаю. Я ще десь чув, чи десь читав, що, здається, з цього, з Німеччини можна себе прокредитувати на якусь недвігу в Україні, але це не буде іпотека, це буде як типу якийсь foreign investment, що-то там, і це вже буде зовсім інший відсоток. Це не бо цього от європейської, ну, як знову ж таки, ця халява вже закінчилась, але ті халяви, як воно було, коли там типу один відсоток, 2%, такого не буде. Але інший варіант. В Європі можна взяти великий personal loan, який там від 20 до 50 тисяч. І якщо в тебе є якийсь сейвінгс, то ти вже можеш цей personal loan взяти по факту. Мабуть, вибрати, сказати, що це на квартиру в Україні, і цього буде достатньо, щоб купити якусь базову квартиру в Україні, там в Києві, наприклад. Ну так, але це буде вже не іпотечний відсоток, це буде якийсь інший відсоток. Так, так. Але я думаю, він там, мабуть, такий же буде. Якщо зараз 5%, то і там, мабуть, такий же буде, не більше. Ну, так вони ж всі збільшились. Вони ж по цій, от, так, я не знаю, як це потреб кредити, вони ж теж збільшились. Тому це таке. Зазвичай вони... Ніколи не було високих відсотків на personal loans. Ну, зазвичай вони дорожчі. Ну, тобто, от,
Мені приходило, я не про Європу, я про Канаду, але ну, воно, напевно, майже так само. Іпотечний відсоток, мені казали, що можна зробити десь мінус піввідсотка від ставки цього рефінансування, тобто від ставки Центробанку. А personal loan, line of credit, мені сказали, що десь плюс 3-6% від ставки рефінансування. Тобто на 4% більше. О, я подивився, можу зразу сказати, якщо іпотека 4,5-5, то personal loan 7,6. Тобто на 2% більше. Ну, так, ну, це ну, але це дешевше, ніж, напевно, іпотека в Україні. Таке там, питання. Що там зараз. А щодо кредитів, там нема такої штуки, як кредитний рейтинг, наприклад? Бо я знаю, що в UK, наприклад, люди, які повиїжджали, які в айтішці працюють, вони не можуть навіть телефони купити. В Німеччині є. В Німеччині є кредитний рейтинг, але він працює по-іншому, він віднімається. Тобто, ну, мені здається, це більш здорова історія, ніж те, що є в UK і в US. Грубо кажучи, якщо в тебе чиста історія, це краще, ніж якщо в тебе негативна історія. Ну, відповідно, якщо в тебе історія чиста, то в тебе є шанс, да, там її. В US і Канаді так само. Ти стартуєш так, від доволі гарного 705-720, okay. А далі вже як поводиш себе. Окей. Okay. Ну, тобто, ті ж самі біженці з України, в принципі, можуть користуватись кредитами. Ну, теоретично так. Практично, я, ну, коротше, оцей рейтинг. Ну, це теж така дуже дурна тема, бо їм займається приватна компанія. І так, ніхто не знає, який алгоритм прорахунку цього рейтингу. Та відомо. Відомий алгоритм. Просто я про Німеччину. І в Німеччині. От усі, хто, ну, великі пулять це, в банках там працюють або фінансові установи приватні, вони це бачать. Навіть ми бачимо, як фінтех-компанія невелика. Просто ти підписуєш угоду, згідно якої ті особи, які то побачили, не можуть це розповсюджувати, цю конкретну фіко-модель. Окей, тобто, в принципі, взагалі вона наявна, але конкретні коефіцієнти, оці, з якої там найбільш цікавіше, вони варюються, і це апдейти, які надсилаються вже до цих. Більш того цікаво, що фіко рахується не тільки персональний, а відносно середнього по країні. І звідти випливають оті рандомні речі, коли типу, я нічого не робив, в мене рейтинг впав, або в мене рейтинг підскочив. Це якраз відбувається через те, що ти відповідно відносно середнього по країні кудись посунувся. От, до речі, там дійсно там в чатіку запропонували зробити наступну говорилку по фінансам. Я думаю, що можемо це зробити так поза конкурсом, ну, поза голосувалкою. Але оскільки Віктор повернувся, пропоную перейти до теми про те, чи варто йти далі після сеньора професійно. Що я хотів саме перейти зараз, а не там умовно не виносити на наступний раз, бо мені здається, що ці дві теми про часто зміну роботи і про те, чи варто, ну, точніше, по-перше, чи варто йти після сеньора, а, наприклад, якщо ні, то що робити, мені здається, що вони дуже сильно пов'язані. Ну, так, тому я думаю, що є сенс, Вікторе, щоб ти відкрив тему, так мовити. Добре, дякую за запрошення. Вибачаюся за фонові шуми, якщо якісь є. І наступне, що таке враження, що українське IT дійшло до моменту, коли масово люди дійшли до рівня сеньорів, побули 3-5 років і почали цікавитись, а що робимо далі, куди йти, чи йти взагалі. І від сеньора існує щонайменше два шляхи: шлях менеджера і шлях інженера, як individual contributor, так званий. Individual contributor – це так звані staff-інженери, principal-інженери, і там, наскільки фантазії вистачить, наприклад, в Гуглі найбільша інженерна позиція називається fellow buddy, fellow Google, тобто коріж Гугла, якщо дослівно переводити. І менеджерський шлях, коли ми починаємо все більше і більше приділяти часу на адміністративні задачі, people management, і все менше і менше кодимо. Та менше-менше в архітектуру. Кожен з цих шляхів має свої плюси, мінуси. І, в принципі, купа компаній вважає, що рівень сеньора є термінальним,
Тобто сеньорам можна працювати 20-30 років і взагалі не рухатися далі. Більш того, принаймні в Північній Америці вважається нормальним, якщо ти спробував на ступень вище, там на стафа або на інженіринг-менеджера, тобі не сподобалося, ти повернувся назад на сеньора. І це, в принципі, вважається за плюс, що ти, в принципі, розумієш, що хочуть там далі вище, і можеш розмовляти з ними однією мовою. І якщо йти вже по шляхах і мапити то на українські реалії, то в Україні перший рівень після сеньора в нас є техлід, що, в принципі, еквівалент став одного з різновидів став інженера та team lead, коли people management та частина адміністративної роботи відносно команди вішають на якусь особу. І зазвичай це, в принципі, роль, а не позиція. Але в нас трохи не так, як всюди, і дуже часто ролі висуваються як окремі позиції. І, в принципі, можна сказати, що те, що в нас називають team lead-ом, тобто людина, яка до того, що щось там кодить, щось там вирішує, ще й менеджить там психологічний стан команди, там мотивацію в команди, там тімбілдинги, кого приймаємо, кого звільняємо, кого підвищуємо. Це, в принципі, вже є інженіринг-менеджер, і інколи навіть не такого вже і початкового рівня. Принаймні, я там в софтсервах бачив тімлідів, які там лідали команди по 20-30 осіб, і це, в принципі, вже нормальний такий інженіринг-менеджер рівень. З іншого боку, як інженерна професія, якщо там читали, є такий гарний сайт staffengineer.com, наче так називається, де, в принципі, вирішили агрегувати, що відбувається з інженерами після сеньору, і вони розподіляють чотири великі шляхи. Один з них – це коли цей інженер заглиблюється в якусь конкретну тему, ну, тобто не просто взагалі я там інженер інфраструктури, а я staff-інженер, який рулить і дуже гарно розбирається в кластеризації. І рівень на того, наскільки гарно розбирається, може бути, що, наприклад, ті звані L8, L9 великих компаній, це можуть бути автори або співавтори якихось алгоритмів консенсусу, наприклад, того самого Рафту, або коре, розробники архітектору Куба, або ну, щось подібного. Тобто, це ще інженерна робота, тобто це все ще хтось розуміється, але ця людина, якщо і кодить, то щось дуже таке важливе. Наприклад, прототип імплементації якогось алгоритму і його там вже поглиблене застосування. Інша опція – це коли ти інженер технічний, а є так званий те, що в нас називають техлід. Тобто хтось, хто має найбільшу експертизу в команді по технологіях і який приймає рішення там. Оновлюємось, не оновлюємось, мігруємо, не мігруємо. Знову ж таки, його робота не тільки прийняти це рішення, а й продати його бізнесу, продати його команді, дивитись, визначити якісь там метрики, чому ми це беремо, чому не беремо, успішно, не успішно. Тобто це не тільки, не стільки кодінг, але це прийняття цих технічних рішень, базуючись на якихось знаннях експертизі, як воно має бути і чого ми від цього очікуємо. Третій шлях, так званий, це архітектор. І, в принципі, це з'являється, коли в компанії якісь великі, важкі, складні системи, і навіть якщо вони задокументовані, то обсяг документації як сама велика окрема бібліотека. І людина, яка прийшла в компанію нещодавно, ну, причому нещодавно вважається там менше 3-5 років, вона всіх цих взаємовідносин між компонентами системи може не знати, просто тому що ще не дочитала. І не кожна людина взагалі в пам'яті може це все тримати одночасно, як це буде. І це те, що називають внутрішній архітект. Тобто до нього приходять і кажемо, ми хочемо притулити новий скорінг до нашого мейнфрейму в банку. Ця людина з цим мейнфреймом працює останні 25 років, дуже доброго знає, як воно себе поводить, коли Венера в Марсі, каже, хлопці, щоб воно працювало, вам отут ще потрібно буде посадити трьох чуваків, які будуть щось там ребутати кожні 3 години. Ну, наприклад, це я утрую, але це такий собі місцевий староста, який знає, що де як пов'язано, і знає, де тикнути, де про це почитати. Якщо все добре, якщо все погано, просто знай, ніде це навіть не написано. Ну, і останній шлях, який з інженерних, це так звана права рука,
CTO, CEO або якихось там топів. Тобто людину, яку кидають вирішувати якісь проблеми, пожежі, які існують в інженерній організації. І чисто суто технічні проблеми. Тобто, наприклад, якийсь там новий проєкт покапали. Він там не пішов, як би мав піти. Тобто приходить ця людина, яка має авторитет і має вагу, яку їй, ну, мандат фактично від топ-менеджменту, та, наприклад, там когось звільнити, або навпаки, там додати необхідних ресурсів, або оверрайд по бюджетах. Ну, тобто, має досить велику, ну, можна так сказати, корпоративну владу в рамках цього проєкту. Тобто, зробіть що завгодно, щоб воно запрацювало. І ця людина ходить там в рамках інженерної орги від проєкту до проєкту і щось там десь рятує. Ну, це отакі є чотири основних шляхи. Відповідно, те, що в Україні називають техлідом, це зазвичай один чи другий. Зазвичай відокремлюють архітектів, але архітекти на галерах, архітекти внутрішні, архітекти на приселах, це все різні архітекти. Та? Ну, як там, морська свинка не має відношення ні до свиней, ані до моря. Отак, архітект на приселі, в принципі, дуже має дуже мало відношення до дійсно архітектури, наприклад. Але воно є, і воно виконує свою бізнесову функцію. І от чи рухатись далі, це вже велике питання, бо дуже значно змінюється тип роботи. Я особисто пройшов шлях від сеньора, тобто я прийшов на SoftServe через академію, отримав джуна, протягом року отримав промо до сеньора, бо SoftServe таки, ми тебе залоуболили, але щоб ти не прийшов, давай ми тебе швиденько промоутнемо. І далі вже в рамках нормальних процедур отримав підвищення до тімліда, покерував командою в SoftServe трохи, а потім переїхав в продуктову компанію в Північну Америку, маленький фінтек-стартап, в статусі технічного ліда, де відповідав за інфраструктури. А вже з технічного ліда повернувся знов до менеджмент-треку, і зараз я директор платформ and security, так звана позиція. І можу сказати, що різниця в роботі, яку ти робиш, коли тебе промо від сеньора до там технічного ліда, якщо це правильно зроблено в компанії, то це дуже відрізняється від того, що просто піддаліш складніші таски. Тобто від тебе очікується зовсім інший рівень проблем, щоб вирішувати. Тобто ти маєш визначати технічний напрям розвитку для інженерної організації або якогось її шматочку, і ти маєш там прорахувати бізнесову частину, тобто які будуть прибутки, які будуть витрати, скільки людей потрібно, не потрібно, грошиків, так? І зазвичай цього від сеньора не очікують. Тобто від сеньора очікують, що йому дали якусь таску, і він її якісно зробив в рамках наявних бюджетів, обмежень технологій. Від нього не очікують, що він сяде і прорахує там, що буде, якщо ми там на 3-4 клауди поїдемо, причому не просто поїдемо, а піде поторгується з їх сейлами, поганяє їх ось по відсутності якихось фіч, і викатить пропозал для там топ-менеджменту. Хлопці, от у нас є така проблема, там не знаю, у нас завеликий бюджет на інфраструктуру. Але я отут поспілкувався з Ажуром, Ажур каже, ми вам 2 роки хостингу подаруємо, давайте-ка ми туди мігранемо. За моїми розрахунками, це має нам вигадати отак. І от це те, що очікується від технічного ліда. Або, наприклад, давайте мігранемо на іншу базу. Тобто це не той, хто сам це то підалить, але хто це направляє і, в принципі, визначає, що будемо під... Знову кудись пропав, ну, як мінімум, в мене. Я сподіваюся, він повернеться і закінчить цю тезу. Ну, по-перше, про цю штуку з переходом, там, то, ну, про цю вилку менеджер, менеджмент трек і індивідуальний контриб'ютор трек, і з переходами то туди, то сюди, то між ними. Мені здається, це ок, і була дуже класна стаття в цій в Charity Mayors якраз про ці от переходи туди-сюди. Я зараз в чатик скину. Вікторе, ти з нами? Я, в принципі, скінчив, але якщо в когось є якісь уточнення чи питання, welcome. Слухай, ну, я думаю, що можна пройтись по цим от архетипам, бо, ну, по-перше, якщо ми не будемо зважати на так звану інфляцію тайтлів,
Ну, інфляція тайтлів – це коли, умовно, знаєш, там, нам треба найняти хоч когось, то давайте назвемо людину сеньором, щоб вона до вас прийшла, чи там, як то кажуть, знаєш, за вислугу літ, коли, ну, типу, вже давно сидить, якщо зараз не підвищимо, то піде і так далі. Якщо ми не беремо це до уваги, то мені здається, що немає нічого поганого в тому, що в Україні так, ну, от розповсюджений тільки один варіант з цього individual contributor track, ну, саме про, да, там, про, ну, умовно, там, team data, tech lead, бо, ну, не кожній компанії насправді потрібні люди, які там будуть розробляти Kubernetes, умовно. Да? А я не кажу, що це погано, я кажу, що є така особливість ринку, і коли ти бачиш тільки один архетип, тебе, здається, складається враження, що тільки він існує, а він не один, і, ну, вони бувають різні. І між компаніями порівнювати тайтл – це взагалі безглуздо, бо в них там кожна компанія як хоче, це й малює. Як на мене, то цікавіший інший варіант. Бо, ну, точніше, не теж інший варіант. Зараз я спробую пояснити. Ти ж коли переходиш на якийсь новий рівень, ну, саме от після сеньора, да, там неважливо, це ти, чи ти буде як individual contributor якийсь рівень, чи це буде менеджмент рівень, то змінюються обов'язки, змінюються responsibility, змінюються expectations. Ну, очевидно. І я, наприклад, ну, я прекрасно розумію людей, які можуть сказати, та, ну, я це все манав, я не хочу займатися там якимось people менеджментом, я не хочу там якось щось там на цьому, на дож, на вейтборді там малювати якісь космічні кораблі, мені подобається писати код, я хочу писати код. І така людина буде сеньором там, я не знаю, багато років. І мені здається, що в цьому немає нічого поганого. Якщо зробити невеличкий так референс до нашої попередньої теми, то в принципі так можна бути сеньором, там, я не знаю, працювати там по 2-3-4 роки в різних конторах, ходити собі так між конторами і бути до пенсії сеньором, нормально собі заробляти і якби і не паритись отими додатковими responsibilities, які так чи інакше в тебе будуть, якщо ти підеш на там умовно staff engineer, не знаю, tech lead, team lead, engineering manager, архітект, і от всі-всі-всі-всі-всі оті от тайтли, які можливі. Абсолютно правильно, тому це називається, що це може бути термінальним рівнем, далі якого просування вже опціональні. Так десь, здається, є. Спочатку кар'єри мені здавалося, що ти хто не хоче далі зростати, я його не розумів. Зараз я вже бачив багатьох людей, які приходили на інтерв'ю, і вони там були лідами, і стали сіньор-інженерами, і вони кажуть, я вже знаю, чого я хочу. Я хочу робити ось це. І все, мені це цікаво, інше я не хочу. А з початку кар'єри, мені здається, що люди шукають себе, дивляться, які в них навички, в них ще немає часу заглибитись кудись, ось і так далі. Єдине, що я повторю, можу так наголошу, що поки ти розвиваєшся джун, мідл, сеньор, в тебе розвиток йде більш-менш лінійно. Тобто робиш плюс-мінус одне те саме, але в тебе більше досвіду, ти його краще робиш, ну і відповідно зростають від тебе експектейшени. А от після сеньора все починає змінюватись дуже нелінійно, і відповідальності і очікування від кожного наступного рівня майже не перетинаються з попереднім. І оцю різницю багато хто не знає, доки не спробує. Але вона дійсно є, і це дуже величезна. Такий аж стрибок, я б сказав. Слухай, уточнення. Про не перетинається, ну, про expectations рівень не перетинається з попереднім. Це ти про умовний там став і там став versus senior став, чи це про якраз оцей от між сеньором і стафом? Це між сеньором і стафом, це між стафом і принципалом, це між сеньором і інженіринг менеджером. Ну, тобто, от в тебе різниця між мідлом і сеньором, вона є, але метрики, які визначають умовну успішність, приблизно ті самі, просто більші цифри. А якщо ми кажемо між наступним рівнем після сеньора, між сеньором і стафом, і сеньором і інженіринг менеджером, навіть початкового рівня, в тебе навіть самі метрики зовсім інші. Там ефект на багатьох людей також. Тобто до цього ти працював сам,
І те, що ти зробив, то і є імпакт. А коли ти вже став, чи ти, я не знаю, лід, чи інженіринг-менеджер, то по факту ти вже делегуєш багато. Інші люди роблять, а ти вже інструктуєш, скажімо так. Чи використовуєш їх знання. Тобто, якщо в тебе працює 30 чоловік, тобто твій імпакт вже не те, що ти фічу допілив, а в тебе вже імпакт, що ти якусь систему зробив. Чи за тебе зробили там 30 людей в твоїй команді разом з тобою. Тому і метрики, вони вже не можуть бути однаковими, тому що вже і людей набагато більше. І час на цей імпакт зовсім інший. Тому що, наприклад, те, що ти мігранув всю компанію на іншу білд-систему, це може дати імпакт 2-3 роки. Або міграція на клауд, як раніше згадували. І ти теоретично навіть його можеш не побачити. У мене, до речі, таке трохи реверсне питання тоді. Ну, теж це теж, да, там, на загал. Якщо ми кажемо, що там, ну, сеньйорів, да, чисто історично стає більше і більше, ну, просто тому, що люди старішають і... Чи, може, тут зібралися більш сеньори? Ні-ні, я маю на увазі, ну, насправді тут, Віктора, дійсно є поінт в тому, що, ну, сама індустрія старіша, і, відповідно, в тебе, ну, більший цей запас людей, які вже там встигли пройти цей шлях, там, да, до сеньор. І якщо ми кажемо, що окей, це там може бути термінальним рівнем, тобто людина може прийти на сеньор і сказати, все, це те, що я хочу, чим я хочу займатись. У нас, до речі, у мене був колега, який, він був там VP офшота в якійсь конторі, а потім прийшов до нас інженером і сказав, я хочу назад цей hands-on experience. Ну і це нормально. Чи буде таке, що сеньор стане фактично дефолт рівнем? Ну, типа, якщо всі навкруги, ну, знаєте, от те, що я як на самому початку казав, що у нас там в конторі перед middle engineer немає приставки middle, це просто інженір називається. Чи станеться таке, що типа просто інженір це буде позамовчуваний сеньор, чи ви думаєте, що ні? Ну, з чогось будуть то починати, вони ж не можуть зразу стати сеньорами. Ну, тобто як софтвер інженір будуть, можливо, в майбутньому всі прям в кожній компанії буде софтвер інженір і їх левел. Там не буде junior, medior, senior, тому що по факту зараз це така, ну, не геть коректна категоризація, тому що junior DevOps в одній компанії може бути ого-го, а в іншій компанії це там трейні, який прийшов, якому дали щось колупати і дали позицію, назву там і все. Ось тому от software engineer, можливо, в майбутньому буде. Ну, хоч пустили, це вже хорошо. Чуєш, Вікторе, так а чи варто іти далі, ніж senior? Ну, на твою думку, персонально. Дивіться, якщо всі мовчать, я можу поділитися власними думками. Давай. Тобто, у мене, ну так, насправді склалась цікава ситуація. Тобто, я пройшов, ніби пройшов сеньорну позицію, як сеньор девопса. Далі трошки перекваліфікувався більше в сторону все ж таки роботи з бізнесом. Тобто, ну, по факту, ну, скажімо так, банк, в якому приходять завдання в стилі підвищити там кількість депозитів, продаж і т.д. і т.п. І ти, відповідно, із гамна і палок ліпиш щось, що дозволяє це реалізувати. І тепер я, як би це сказати, трохи від цього заморився і утік. Ось так. І по факту я не хочу, от, знаю, як би це сказати, повертатися уже до сеньор девопса, тобто виконувати весь функціонал. І в той же час я не знаю, куди далі йти. Оце таке. Тобто все ж таки хотілося б, ну, це тоді вже по факту я монолог, ну, спіч в монолог, а не перетворюється. Тобто по факту хотілося б працювати з бізнесом, і тоді не зрозуміло, на яку позицію по факту претендувати. Тобто, свою думку я перейшов, ну як, по факту трансформував в питання до залу. Які будуть, умовно, думки з цього приводу? Отак, тобто, якщо, куди по факту рости для senior DevOps, якщо хочеться розвиватися все ж таки в бік, ну, роботи з проектами, допомоги, ну, реалізації бізнес-завдань, ось так скажу. Ну, може, я частково відповім на твоє питання, на питання, чи варто воно було взагалі. Свою логіку, чому це варто, я писав раніше, і вона виглядає так, що в тебе, якщо ти щось виконуєш, є шлях перший, ти робиш це руцями,
але не дуже продуктивно, не масштабується. Потім ти такий, можна це автоматизувати, напишу-ка я код, який робить руцям автоматично те, що я роблю руцями. Круто. Потім ми йдемо до наступного, коли ми конфігуруємо або пишемо оркестратори, тобто хтось, хто пише або керує іншим кодом, який робить щось нам потрібно ще більшим скейлом. І, як на мене, логічне наступне – це переходити до керування людьми, які керують оркестраторами, який керує кодом, який щось там робить. Тобто, відповідно, в тебе імпакт, якщо ти робиш свою роботу добре, з кожним цим ступенем зростає по експоненті або на порядок. І так воно працює. Відповідно, якщо ти навчився працювати з людьми так само, як гарно, як з кодом, я ще не навчився, я тільки вчуся. Тобто ти знаєш, як працювати з ризиками, які є ризики, де потрібно тестами покрити, де потрібно верифікацію додати. В принципі, підходи всі ті самі, тільки замість коду в тебе люди. То воно нормально масштабується і далі. І відповідно, якщо це подобається будувати системи в принципі, то, як на мене, воно того варте, мені це подобається. З іншого боку, якщо в тебе був невдалий експіріенс, або так і не знайшов підходу до того, як масштабувати людей, відповідно, це визиває фрустрацію, викликає. Відповідно, тобі це дуже не подобається, і через якийсь час каже, ні-ні-ні, пішов я назад, нехай воно горі, воно все цінне полум'я. Ну, десь так. Тобто, можна? Можна. Цікаво? Цікаво. В принципі, проблеми всі ті самі, тільки в тебе замість коду люди. Добре, а що це тоді за позиція, отак скажу? А в плані, як вона називатися буде, чи? Ну, потенційно, так. Да. Ну, тобто, ну, Team Lead, я думаю, що це трошки, трошки інше. Хоча PM, ну, я не знаю, ну, тобто тут... Мало того, що назви позицій, вони такі специфічні і дуже сильно відрізняються від ну, компанії, хто як називе. Тобто, взагалі, що це за позиція тоді, отак? Ну, те, що я називаю, це engineering manager. А в Україні associate engineering manager називають цим лідом. Ні, мені здається, в Україні теж є engineering, ну, в сенсі є компанії, які називаються як engineering manager. Ну, вони є, але, ну, знову ж таки, знаєш, наскільки воно розповсюджено. Тобто початкових інженерів, інженеринг-менеджерів в Україні я майже не бачив. Тобто початковий він зазвичай Team Lead, який виконує це. Тобто підбирає команду, дивиться, як вони перформять, тулінг, слідкує за моралью, наскільки воно все добре. І трохи заглядає в технології на загальному рівні, гайданс. Плюс координує співпрацю з іншими. У мене була, до речі, ремарка от про... Там ти казав, що да, там хочеться вирішувати задачі бізнесу. Ну, штука в тому, що ми ж фактично на всіх рівнях вирішуємо задачу бізнесу. Навіть коли ми там фіксимо якийсь мікробаг, це ж теж задача бізнесу. Я думаю, що тут, ну, по-перше, да, я рекомендую почитати от статтю, що я скидав, статтю Charity, і оцього чувака, про якого Віктор казав, який оцей Staff Eng. Ну, Стафенк, це сайт називається, у нього там теж є книга, але ця книга це фактично збірка історій з цього ж сайту, можна просто на сайті це все почитати. От. В сенсі розібратись, да, розібратись, з чим приємніше працювати. Тобто, приємніше працювати саме з людьми, там, я не знаю, домовлятись, як проект буде зроблено, там, хто за що відповідає, які фічі робити, які не робити. Тоді так, це більше менеджмент. Або якщо цікаво з якоюсь, ну, з інженерної точки зору робити, там, бо, знову ж таки, менеджер, окрім оцих вирішення задач, він вирішує ще там задачі, типу, кого підвищувати, кого не підвищувати, кого скорочувати, кого не скорочувати, кому підвищити ЗП, кому не підвищити ЗП. І для мене, от я для себе, коли там думаю про свою кар'єру, ну, для мене це, я не готовий цим займатися, я не хочу це займатися, не хочу займатися people-менеджментом. Відповідно, коли я йшов на підвищення в конторі, то тоді в нас була прям, як це, прям посада staff-інженер, потім її скоротили, і в нас була, типу, оця от виделка йшла, ти міг бути staff-інженер, а міг бути team-lead. І team-lead — це, типу, такий, як лічинка менеджера, тобто, да, людина, яка там
проводить, не знаю, фасилітує всі ці мітинги, там ходить десь там з кимось домовлятись, в іншій команді і так далі, і так далі. А стаф-інженер — це більше там технічна штука, тобто, ну, більше технічно складувати, побільше про, ну, ясно, що теж треба спілкуватись по-любому з іншими людьми з іншої командами, але це більше якраз про якусь технічну взаємодію, там про якісь контракти, про якісь там, я не знаю, архітектурні рішення і так далі. Потім ці дві посади об'єднали в одну, яка просто називається лід, і тепер треба займатися і тим, і тим. Ну, що ж, але повертаючись, да, до моєї ради, що от я для себе зрозумів, що типу, ну, для мене займатись people менеджментом — це не те, що я хочу, це не те, що я хочу робити. Відповідно, для мене, ну, питання про те, щоб, ну, куди рухатись, от поки що я бачу себе тільки от в цьому individual contributor треку. Але, ну, хто знає, там якраз теж це є в статті Charity про те, що це нормально переходити з одного на інше. Це нормально, я не знаю, там побути сеньором, потім, о, я можу стати там тілідом, почати лідити щось команду, там домовляти, робити якісь зустрічі, там календарики про 5-10, стати менеджером. От, типу, там побути менеджером, не знаю, там якийсь час, і такі, та ні, не моє, хочу назад в інженіринг, і стрибнути назад в інженіринг. Це реально. Єдине, що треба розуміти, що скіли, вони ж, ну, як в будь-якому випадку, ці скіли, вони потроху вимиваються. Тобто, якщо ви дуже довго були менеджером, то може бути складніше стрибнути назад в інженіринг. Але так само і навпаки, якщо ви були там менеджером і вже там підходили до якогось там директор рівня, а потім вирішили знову стати інженером і були інженером якийсь час, то, ну, мабуть, буде важко повернутися на рівень директора. Ну, якось так. Ну, це як я це бачу. Я ж стрибав тут туди-назад на початкових рівнях, і це цілком реально. І, в принципі, якщо ти не дуже встиг заглибитись в менеджмент, то ти ще бачиш, що там відбувається на проєктах технічно, і маєш достатньо кваліфікацій, скажімо так. І як шлях менеджера, один мій знайомий дуже влучно сказав, що коли ти працюєш розробником-інженером, ти продаєш свій час і свої мізки, та свої скіли. А коли ти працюєш менеджером, ти продаєш свій час і свою душу. Я, чесно кажучи, очікував, ти зараз скажеш, і мізки інших людей, чи щось таке. Спасибі за відповідь. По факту, ну, якщо відверто, подумаємо. Отак. Тобто я насправді особисто знаходжусь на такому роздоріжжі, куди йти. Тобто, в якому напрямку бігти і так далі. Тобто, спасибі, подумаємо, заодно почитаємо статті. От, мені обрати допоміг, на додаток до того, що більше подобається, ще такий аспект, що і як я бачу через 5, 10, 20 років. І пропрацювавши в IT-шці досить довго, я побачив таку штуку, що скіли, які старіші за 10 років, здебільшого стають нерелевантні. От, і якщо ти в індустрії працюєш більше 10 років, ти, в принципі, конкуруєш з усіма, хто працює теж більше 10 років. Тобто, не принципово 10 років працюєш, 20, 30, ти, в принципі, маєш те саме, що мають ті, хто прийшли 10 років тому. І, відповідно, тобі має подобатись завжди вчитися чомусь такому новому. То приходить, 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 щоб просто залишатись конкурентно спроможним. Але в менеджменті трохи по-іншому працює, бо там базові техніки менеджменту не змінюються останні декілька століть, якщо не тисячоліть. І твій досвід навіть факапів як менеджера, він завжди є релевантний, чи сталося це 20 років тому, 30 років тому, не принципово. Тобто твій багаж немає сроку дії, який там дорівнює 10 чи 15 років, він в тебе довічно. Тобто навіть те, що ти там зробив, будучи починаючим менеджером 30 років тому, воно все ще релевантно, бо воно чомусь тебе навчило. Те, що ти робив дзюном 18, 20, 30 років тому, вже нікому не цікаво сьогодні. Ще, до речі, є ще один нюанс, ну, от продовження цієї теми, це
переносимість скілів. В принципі, якщо займатися там інфраструктурою, ну, точніше, як там, в нашій сфері скіли більш-менш переносимі. Зараз, ну, про що я маю на увазі? Що, мовно, якщо ви крутите Kubernetes, то вам плюс-мінус не так важливо викрутити його для банку, для e-commerce, чи для, там, я не знаю, чи для healthcare. Ясно, у вас будуть дуже різні вимоги щодо там різні вимоги, різні комплаєнси і так далі. Але, ну, якась оця от база технічна, вона однакова. Це плюс. Але якраз в технічній сфері скіли важче перед. Ну, от, наприклад, у мене друг, він менеджер, і він працював на Укрзалізниці, працював в Hyundai, там робив якісь свої стартапи, зараз працює в Uber. І в всіх цих моментах він займався менеджментом, і цей менеджмент не так, щоб сильно відрізнявся в цих різних компаніях. Але як технічний спеціаліст, ну, якщо ви там, не те, що все життя, якщо, я не знаю, там, останні декілька років пишете там на умовному Python, то щоб почати писати на Ruby, вам потрібно, ну, проходити оцей шлях. Фактично спочатку. Ну, не прямо спочатку, але, ну, зрозуміли. І в цьому плані, звичайно, да, кар'єра менеджера, вона, мабуть, більш переносима між компаніями. Колеги, стосовно досвіду роботи з залізом, можу сказати одне, що якщо, ну, все, що стосується заліза, воно не дуже сильно змінилося з часом. Єдине, що, ну, наприклад, 10 років тому були ті ж самі павери з дисковими масивами, як вони були, так вони зараз і залишились. Єдине, що було там 2 гігабітні SFP-шки, зараз там 10 і більше. Тобто в плані досвіду, я не думаю, що стосовно заліза, що воно дуже сильно кардинально змінилося. І дивіться, тоді я не знаю чому, я як завжди задаю питання. Дивіться, питання стосовно, до якої більше категорії відноситься, ну, називаємо його так, umbrella моніторинг, ну, або зонтичний моніторинг і моніторинг бізнес-процесів. Стосовно покращення, ну, зменшення даунтаймів і так далі. Тобто це все ж таки відноситься більше до DevOps архітектур, ну, DevOps методології, чи я не знаю куди, чи, ну, не до моніторинга ж. Я тобі можу дати відповісти на обидва твої питання. Тобто стосовно заліза, ти трохи не правий, тому що, наприклад, досвід експлуатації систем зберігання на шпінделях і на SSD, він дуже різний. По-друге, що зараз вже ніхто навіть практично не має продакшені систем на Fiber Channel, на всі ці екзотичних, бо все зараз переїхало на Ethernet, і все в нас over Ethernet. iSCSI, Fiber Channel, whatever, over Ethernet. І відповідно, твої скіли файн-тюнінгу Fiber Channel, коли ти там декілька років сертифікацій, книжок прочитав, ми зараз просто нікому не потрібні. Це те саме, наприклад, стосовно міграції в клауди. Ну, от в тебе є дуже файний досвід керування парком заліза, як воно це бутається, завантажується, навантажується. Але воно, якщо всі поїхали в клауди, кому цікаво, що ти вмієш залізо? Ну, нікому не цікаво. Йдемо далі. Бізнес-метрики оптимізують BI, Business Intelligence так звані. Тобто це дата-аналітики разом, можливо, з бізнес-аналітиками чи продакт-менеджерами оптимізують все. Віктор, ти якось пропадаєш прям так регулярно. В мене уточнююче питання, а що є оцей зонтичний моніторинг? Що це означає? Ну, скажімо так, ну, якщо ви не знаєте, значить, що це по факту мало де це імплементовано. Що таке зонтичний моніторинг? Це коли моніториться все в одному місці. Тобто моніториться не тільки залізо, а і всі бізнес-сервіси саме в одному місці. Тобто в одній консолі, називаємо його так. Тобто все в одному місці. Ну, зазвичай або моніторять там Zabbix, якщо інфраструктуру,
частково там якісь бізнес-сервіси також переносять на Забікс, але там є Забіксом нюанси. Якщо більш-менш там ті ж самі мікросервіси, то через Прометеус, але також є нюанси з ним. Ну, я поясню, чому саме задав питання. Наприклад, виявилося, що майже ніхто не моніторить час виконання мікросервісів, кількість вдалих, невдалих відповідей і наявність певного типу помилок, ось так, які можуть вказувати на певні потенційні проблеми. Так називаємий predictive monitoring. Просто оце все можна, зазвичай агрегується, об'єднується і кидається на зонтичний моніторинг, щоб можна було в одному місці все контролювати. Або, якщо ми з зонтичного моніторингу викидаємо, наприклад, інфраструктуру, то залишимо лише бізнес-моніторинг, тобто моніторинг тих же самих сервісів наших бізнес, але з точки зору бізнесу саме. Тобто, якщо у мене є мікросервіс там авторизації, якщо я бачу статистику, наприклад, там 10 за останню хвилину 10 тисяч викликів, із них там 99% вдалих, 1% невдалий. І із цих невдалих у мене є там певна частина, певним якимось паттерном. От про що я маю на увазі. Про що я кажу? Ну це просто консолідований моніторинг. Тобто Datadog, New Relic це все робить. Ну і в графані можна, в принципі. Я зрозумів, що це про що ви. Слухайте, насправді, якщо вам цікаво цим займатись, то як для мене це звучить як суто технічна штука. І, наприклад, у нас в компанії є команда. Є ціла команда, яка називається Observability, займається Observability, і вони якраз займаються те, що ви кажете. Щоб був єдиний фреймворк, я прям би так не сказав, як єдиний стандарт, як ми моніторимо сервіси, як ми моніторимо там якісь штуки в компанії, де ці метрики збираються, як ми їх агрегуємо, як ми дефайнимо село, які в нас є село, як ми збираємо логи, як це все корелюється між собою. І от тому мені здається, якщо таке цікаво, то дійсно може є сенс пошукати. Або компанію, де таке є, окремо, або під час проходження співбесід, бути просто відкритим, да, там, можливо, навіть на перших етапах там з рекрутером казати, от дивіться, мені цікаво робити те і те. Я можу це у вас робити? Чи потрібно вам це робити? Якщо вони кажуть, да, нам це цікаво, нам це потрібно, то класно. Але якщо ні, то ні. І третій варіант, який я бачу, якщо хочеться прям займатися так, observability, моніторингом. Це йти працювати в якусь спеціалізовану контору, да, там Datadog згадували, New Relic згадували, там Grafana та сам, у них є свої там цього всі рішення. Ну і тоді вже фактично займатися розробкою тулзів, щоб люди могли моніторити там якісь свої штуки. Але це так, з почутого. З моніторингів в Україні Honeycomb має інженіринг центр у Львові ніби. Я знаю, що вони наймають там. Чи раніше наймали, точніше. Ну, Grafana, вона там якась напів, як це називається, ремоут. Що... Ні, в Україні, по-перше, в Україні є Victoria Metrics, якщо вже на те пішло. Який прям в Україні, з України і оце от. Тому так, але можна там подивитись, що такого є. Але стосовно Datadog, ви ж бачили повідомлення, коли там частина серваків пішла. Стосовно готових рішень, я згоден, я дуже багато, особливо стосовно APM-ів всяких, це ми все пілотували, тестували і дивились на APM-и. Але APM-и трошки інше, тобто тут питання було в тому, до якої більше позиції це відноситься. Тобто людина, яка цим займається, це скоріше DevOps чи, я не знаю. Інженер по моніторингу, хоча таке. Назва якась дивна. Так, а чого, нормальна назва. Це проблема, насправді, як мені здається, це більш загальна проблема, бо є дві найскладніші штуки в IT, це назви, це неймінг і інвалідація кешу, да? І тут так само, у нас в цій всій індустрії дуже велика проблема з тим, як називати штуки.
Тому ми маємо цих додатку якогось цього сферичного девопс-інженера в вакуумі, а цей девопс-інженер в кожній компанії займається чимось взагалі іншим. В моїй кар'єрі було так, що в мене якось отак от співпадало, що завжди був щось десь близько до як інженера інфраструктури. Там іноді, там, в якийсь момент це був більш такий CI/CD, ну, типу там CI/CD людина, але все одно воно якось було все ближче до інфраструктури. Але от в цій компанії, де я зараз працюю, те, що я казав, що у нас якраз є розділення, і у нас є інженери, в контракті це все називається SRE, але та й таке, то ну, контракт називається. Але є прям команда, яка займається безпосередньо моніторингом з інженерної точки зору. От. І мені здається, що, по-перше, такого буде все більше і більше, бо це нормальне розподілення зобов'язань. Там я це повторював багато разів там, в різних чатах, говорилках і так далі, що от як раніше була посада програміст. І все, і наймали програмістів. А що треба програмувати, на якій мові, для кого, це вже, ну там, приходьте на співбесіду, поспілкуємось. І от мені здається, що у нас відбувається щось схоже, типу є якийсь DevOps-інженер, а що він робить? Ну, приходьте на співбесіду, поспілкуємось. І в якийсь момент все буде більше і більше цього розділення праці, тому я вважаю, що в майбутньому буде це... Ну, простіше в плані, що можна буде просто зайти на умови LinkedIn, чи на Glassdoor, чи на Jimny, чи на Dough, чи там, де ви дивитесь вакансії, і вибрати просто там observability engineer, чи там monitoring engineer, чи щось таке. От. Але так, ну, чесно кажучи, в компанії, я думаю, це б назвали просто якийсь там DevOps engineer, де і все. І просто це вже тісно потрібно, як би це не було печально, потрібно приходити і розмовляти по факту. Тобто, умовно кажучи, коли інтерв'ю казати, дивіться, от мені цікаво робити те і те. Я можу це робити у вашій компанії? Ну і далі вже да, ні, і дивитись. Спасибі. Ну, стосовно розуміння позиції DevOps-інженера, то я повністю згоден, кожній компанії вона своя. Я пройшов, ну, скажімо так, з десяток співбесід. Це дуже цікаво, оскільки DevOps-інженер може займатися чим завгодно. Від того, що просто, як би це сказати, займатися інфраструктурою, до того, що відповідає по факту за все, і за планування, і за архітектуру, і за деплої, при тому, що деплої мають іти і на on-premise, і on-cloud, причому в cloud, в декілька cloud. Тобто тут таке от, DevOps, це як методологія, перетворилась на таку віртуальну посаду людини, яка відповідає по факту за все, і кожен, ну, в це вкладає щось своє. Просто, ну, раніше був інженер, там, системний інженер, чи там, ну, більш-менш, хоч можна було зрозуміти, що хочуть від людини. А, до речі, от повертаючись до моменту, там, чи це менеджмент, чи ні, займатися моніторингом, займатися observability можна як з позиції менеджера, так і з позиції інженера. Просто, ну, зрозуміти для себе, що вам цікавіше. Ну, так, я зараз дуже утрую, але умовно, сидіти, да, і писати там якісь коди, чи писати якісь формули для розрахунку метрик, да, там, чи там налаштовувати Prometheus і так далі. Або вам цікавіше ходити і бити палкою команди, які не зробили там, не проставили слот для своїх сервісів. Що вам більш подобається, і від того відштовхуйтесь. А чому не зробити третій варіант, не вибрати? Тобто, зазвичай, як показує досвід, коли працюєш девопсом, то саме дев займає, ну, максимум 20% від всього часу, а 80% це скоріше опс. Тобто, ну, стикається з тими нюансами, які, ну, експлуатація. Ось так. Тому чому не розвиватися, я не знаю, там, не допомагати бізнесу стосовно, я не знаю, там, покращення чого-небудь, оптимізації т.д. і т.п. Дивіться. Бізнес сам не знає, що робити. Ні, тут не те, що 100%. Бізнес, я вам чесно скажу, до мене от часто приходять представники бізнесу і кажуть: Вікторе, нам треба зробити, ми хочемо підвищити те. І далі ти сидиш і думаєш, де це можна теоретично взяти. Добре, що я, ну, умовно займаюся логами, да? Тобто от класичний приклад, який я зазвичай розповідаю, підвищення кількості, ну, оформлення депозитів. Окей, в мене є процес описаний, да?
який складається, наприклад, з 5 етапів. Ці етапи в мене логуються через Nginx, ну, умовно, там по якимось URL. Ну, це так, уже після проведення бізнес-аналізу розібралося. Відповідно, я знаю, що з 2 по 5 етап, другий етап – це у мене там більш-менш, ну, уже клієнт вибрав щось, п'ятий – це отримав смс і підтвердження, ну, що оформлений. Відповідно, 2-5 – це ті клієнти потенційно, які можуть, ну, скажімо так, бути цікаві бізнесу. Це я просто кейс розповідаю, той, який реальний кейс, який я реалізовував. Відповідно, по сесіям витягуємо м'янини, це все формуємо в вигляді, скажімо так, придатному для Зібіля, і відправляємо на прозвон бота. От і все. Ну, це я чисто кейс, який реальної імплементації, ну, скажімо так, бізнес-завдання. До речі, кому цікаво, в середньому от така фігня, тобто різниця між, ну, між екранними формами. Люди, які були на другій екранній формі, які дійшли до п'ятої, ну, кінцевої. Якщо їх брати, то в середньому це називається повернення, чи змогли добивати від 58 до 72% клієнтів. Оце це. Щоб, ну, згідно з показниками бізнесу, просто шикарно. А навіщо це все на Nginx і так далі? Чому нема рекординг тут, які там з трекінгової таскової дані, коли людина зайшла там і так далі. Потім вже з бази робити цей репорт. Навіщо на рівні інфраструктури? Як? Тобто у нас є мобільний додаток, в якому людина заходить, зайшла на оформлення депозита і не дійшла до кінцевого етапу. Тобто ця інформація ніде взагалі не логує. Ну, от людина зайшла. Ні. До цього є трекінг-системи, які це вміють трекати до того, як вона там дійшла. А навіщо трекати? От тут питання, навіщо трекати, якщо потенційно? Я ж не знаю, чи людина буде взагалі оформляти, чи не буде. Сьогодні хочуть депозити, завтра не хочуть. Тобто, якщо трекінг-система, треба відповідно, ну, щось імплементувати і так далі. Тут це додаткове навантаження, якась розробка і так далі. Виходить, що у мене є логи, відповідно, на базі цих логів я роблю певну аналітику, я формую кол-рекорди, ну, скажімо так, кол-рекорди і далі, ну, витягую ІНН-и, кол-рекорди і далі їх уже добивають, ну, з точки зору, якби, оформлення депозитів. Ну, тобто логи – це завжди не дуже точні дані. Скажемо це так. Ось. Чому не дуже точні? Репорти можна робити, але це логи, це ресурс для аналітики і так далі. Особливо для бізнес-аналітики. Скажемо так, коли є завдання підвищити продажі, і для того, щоб реалізувати підвищення цих продажів на 58-72%, не потрібно залучати додаткові ресурси і щось це, то це просто шикарно для бізнесу. Тобто, по факту, ти генеруєш задачу, і вона там протягом, наприклад, до тижня реалізовується. І є реальний бізнес-велю. От до чого я. Так, але потім все починається з того, що ти починаєш докручувати. Тобі кажуть, а можеш зробити ще там, можеш мені додати ще одну там колонку в репорт, а можеш ще мені дати ось те. І замість задач DevOps, твоїх задач, де ти можеш прям робити те, для чого ти там є, ти починаєш займатися ось цими задачами, по факту, які в якісь моменти, можливо, навіть не зможеш екстракт. Саме тому я і запитував у вас, хотів почути пораду. Відповідно, що це, ну, те, чим я займаюся, що це взагалі за позиція, ось так. Тобто для мене... Це хобі. Ні, для мене, я чесно скажу, що от позиція, ну, DevOps, як я трактую як людину, якій не все рівно, ось так. Тобто по факту людина, яка по факту, ну, такий, через поле, через гай, ходить хлопчик, помагай, який допомагає, відповідно, бізнесу досягти певної мети. Відповідно, для того, щоб розробникам пришвидшити доставку того, що вони роблять, називаємо це так, бо кодом назвати деякі розробки не можна. Тому створюємо якісь пайплайни, імплементуємо якісь там інструменти. От до чого я веду. Тобто, от тут нюанс. Ну, я тобі скажу так, у мене є гарний приклад, тому що в e-commerce там багато є продажів і так далі. У нас є ця як сквозна аналітика по факту. Від початку, коли людина приходить, аж до
того, коли вона закінчила весь процес, купила щось, там повернулася чи не повернулася, і через рік чи два. І проблема, наприклад, якщо це робити на рівні інфраструктури, то логі, лайфсайкл їх не дуже довгі. Наприклад, там декілька місяців може бути і так далі. Тому ці дані збираються з Google аналітики, з всяких там Firebase аналітик, кастомних аналітик, які на сайті додаються, що по клавіші там на те зразу відправляються в Google Analytics. І потім це все закидується, всі дані з баз даних, дані по кастерам закидуються в одну велику базу, типу лукера, щоб потім використовувати лукер, наприклад, і робити квері, бізнес-квері. Там, скільки ретеншн, скільки юзерів того, скільки юзерів те. Але це все таки більше ось це всякі customer success, data analyst і так далі. Тобто це не, ну мені здається, це гарно, що ти робиш, і це, можливо, дуже сейвить багато грошей компанії, але це не core штука, якою займається зачасту DevOps. Але прикольно, що ти це зробив, але от мені здається, все-таки не дуже DevOps тема, якою ти займаєшся. Тобто ти такий workaround зробив, але він може не заскейлитися, от в чому його проблема. Ні-ні, так фішка в тому, що якби я займаюся тим, що із гамна і палок роблю або MVP-шки, або, скажімо так, те, що приносить от зараз бізнес value. Тобто, от прямо зараз. Тобто, люди бачать реально результат. От чим я умовно займаюся. Саме тому я й запитував, до якої взагалі це, я не знаю, там напрямку чи фасад. Бізнес-опс. Як-як? Кажу, бізнес-опс, не знаю, чи таке є. Бо... Бізнес-опс? Ти ж все-таки займаєшся ж DevOps, інфраструктурою, ти займаєшся. Просто ти якісь робиш репорти на базі логі. Що Юра скаже? Ну, по-перше, насправді ви смієтесь, а є така посада біз-опс, бізнес-опс. Вона не має нічого спільного з цим, з інфраструктурою, з інженерією і так далі. Але я хотів зробити таку ремарку, саме що це більше про... Ну, по-перше, це звучить як інженіринг, і це є як інженіринг. Я ось хотів зробити ремарку саме про рівні і про ролі, бо робити якісь локальні імпрувменти, які потім, ну, очевидно, приносять користь бізнесу, як на мене, це, ну, це те, що люди роблять на різних рівнях. І більш того, якщо людина сеньор, від сеньора очікується, що це не буде людина, яка буде просто сидіти... Там сидіти на сраці і чекати, коли там наріжуть якусь таску, і да, і заасайнять якусь таску. Це буде людина, яка буде активно покращувати щось в своїй, ну, локально в своїй доменній області, там в своєму, не знаю, там, сервісі, яким вони займаються, в інфраструктурі, якщо це про інфраструктуру, в моніторингу, в логінгу і так далі. Коли ми йдемо вже на цей вищий рівень вище, ці там ці от стафи, діди, не знаю, менеджери і так далі, і так далі. Це вже більше про алаймент людей. Не знаю, наприклад, ви займаєтесь інфраструктурою, умовно, і ви такі, буде класно прийти, там, не знаю, переїхати з просто віртуальних машин в Kubernetes кластер. Окей, класно. Зробили Kubernetes кластер, зашибіть. А що треба, щоб приїхали сервіси? А треба, щоб CI/CD підтримував, там, міг деплоїти в Kubernetes. Окей, а хто займається CI/CD? От така та тема. Окей, добре. А що для аплікушек треба? А треба, щоб вони робили 12-factor, чи хоча б як в тій статті, я колись шерив статтю про Spring Boot, там було at least one factor app. Хоча б, щоб вона могла gracefully shutdown робити. А хто цим займається? Ну, цим займається кожна команда. І от якраз, коли ми йдемо вище, ну, от на ці всі от лід, став і так далі рівні, це вже от про це і більше про alignment. Це людина, яка буде спілкуватись за межами своєї команди, ну, з іншими командами, там, з іншими людьми, за межами своєї команди і доносити якраз оці от моменти, що там, знаєте, ми хочемо зробити це і це, і це покращення, там, це такі-то покращення, але для цього нам від вас потрібно те-то і те-то. Що там, наприклад, ми би хотіли мультиклас, там, не мультиклас, це інший біль, мультиклауд, умовно, але для мультиклауду нам потрібно, щоб в нас були там доступи, щоб вони автоматично нарізались доступи, щоб там інженер міг туди прийти, наприклад. Або там, ми хочемо мультикластер, але для мультикластера нам потрібно, щоб ці ворклоуди в кластерах могли а, між собою розмовляти, тобто це має бути якийсь network connectivity, і б, вони туди мають якось доставлятись, тобто бути якийсь там continuous deployment, як це сказати, cluster-aware deployment, не просто, що ми там раз і погнали всюди.
І оце більше про це. Тобто це не те, що там вирішувати задачі. Ну, бо ми всі вирішимо задачі бізнесу насправді. Там навіть коли ви джуну даєте задачу, типу там, ой, в нас там є якась там бага, пофікси цю багу, це теж задача бізнесу. Тому що, ну, ця бага, вона там заважає нам жити, там, не дає нам бути продуктивними, або там витрачає час, або там витрачає ресурси, ну, якщо це про якусь оптимізацію. Ну, тому та й таке. Можна одне зауваження стосовно от... Мені насправді мені не сподобався ваш оптимізм стосовно переїзду в клауд. Я можу розповісти те, як success story. Це був приклад. Ну, це може бути будь-який проєкт. Я просто кажу, що більшість success story, які AWS розповідає на своїх, ну, презентаціях, вони, ну, з моєї точки зору, трошки такі специфічні, називаємо їх так. Ну, насправді я не вважаю, що переїздом в клауд є те, коли орендується сервіс ESXi в клауді. Це ці ESXi підключаються до, скажімо так, локального вецентру, і з допомогою стандартного функціонала вецентра віртуальні машини переїжджають в клауд. Розумієте, про що? І це представляється як міграція в клауд. Ну, теоретично, да. Ну, я все ж таки очікував, що там міграція в клауд, мікросервіси, це значить, що ми всі свої мікросервіси, ну, або принаймні хоча б стейтлес, ну, скажімо так, експортували, ну, чи контейнери, я не знаю, там, якимось макаром вигрузили в клауд і підняли їх безпосередньо в клауд. Ну, на кубері, наприклад, чи ще як. От тоді я, ну, погоджую, що це міграція в клауд. А коли просто люди беруть, підключають, ну, орендують ESXi в клауді і туди звичайними засобами, ну, мігрують віртуальні машини і там їх піднімають, ну, це такий специфічний клауд. І отут якраз виходить на сцену, ну, як в ідеальному кейсі, да, ми розуміємо, що в різних компаніях по-різному і так далі. Виходить на сцену оця от людина, яку ми там можемо називати, там, не знаю, став, senior staff, staff, архітект, як завгодно, тут зараз не про назву, а більше людина, яка зможе саме з інженерної точки зору сказати, що оцінити всю міграцію загалом і сказати, дивіться, от є такі варіанти, що да, ми можемо просто отак от, як це, ship and lift називається, да, от те, що ви описали, в лоб просто взяти там, як воно було, так і перенести. Але тоді ми не зможемо повністю використовувати ті можливості, які дає клауд. А для того, щоб використовувати ті можливості, які дає клауд, то нам треба, там, я не знаю, оце переписати, оце змінити, тут там десь змінити підхід, тут десь змінити технологію і так далі. І далі вже разом, тут вже разом з бізнесом можна дивитись на те, а чи є в цьому сенс взагалі. Бо може, окей, на що ми мігруємо в той клауд? За кожним таким екшеном, да, за кожною дією є ж якась ідея. Тобто це ж не просто там, я не знаю, сидів умовний CTO, йому там робити нема чого, він такий, о, завтра їдемо в клауд. Стоп. А я можу навіть пояснити. Дивіться, основне завдання, коли йде міграція, то перше, ну, чому відбувається міграція? Бо було прийнято рішення. Логічно. Чому вибирається певна архітектура? Ну, от ту, яку я, наприклад, озвучив. Тому що так простіше. Ну, в більшості випадків так воно все відбувається. Тому от такі рішення, так, вони приймаються на рівні керівництва, але, ну, я можу, до речі, поділитися таким інформацією стосовно цін, ну, якщо буде цікаво. Якщо ми орендуємо ESXi в порівнянні зі звичайними віртуалками, причому on-demand, ну, звичайний варіант, беремо наш любимий AWS, то це, якщо ми орендуємо ESXi, то і в порівнянні зі звичайними EC2 з приколами, називаємо так, з обв'язкою усією. В тому числі і вбудованим фаєрволом, там, АВС-овським, він також там нормально коштує, то ціна в 3-7 разів менше виходить. Це так, ну, щоб ви розуміли, якщо порівнювати з орендою ESXi. В той же час нам запропонували, як би це сказати, сертифіковані архітектори АВС-а використовувати в проді барабан на дроб спот інстанси. Ну, хто знає, що це таке, той розуміє. І це дозволить зекономити в 10,7 раз ціну. Але ви знаєте, що таке спот інстанси? Ну, ми їх використовуємо, наприклад. Тут, ну, я прошу замовити.
Я про що, дивіться, наша ж, ну, вся наша, це не те, що вся наша, вся інженерна робота, вона завжди про трейд-оффи. Ми, на жаль, не можемо зробити все ідеально і все одразу, і тому в якийсь момент потрібно дійсно, ну, приймати рішення, чи ми можемо тут щось покращити, чи, ну, в даний момент з тими ресурсами, які у нас є, з тими знаннями, які у нас є, і так далі, чи не можемо. І, ну, це пріоритизація, тут від цього ніяк не втекти. І там, до речі, Андрій слушно в чатик відписав про, ну, якраз про клауд і про плюси клауд. Знову ж таки, це не значить, що всім прям треба мігрувати в клауд. Ні, не треба. Більш того, там от була ж ця стаття, мігранули назад клауда в, я не пам'ятаю, що куди. Ну, в плані, що в якісь дата-центри, я не знаю, чи вони використовували якісь вендерні рішення для цього чи ні. Ну, і там, скільки вони зекономили. І це теж окей. Ну, тобто, кожен має дивитись, як, що для нього працює, що для нього не працює. І якраз велика прерогатива в клауда, що ви фактично знімаєте з себе, ну, тобто, ви спрощуєте собі capacity planning. Це не означає, що його не потрібно робити, бо, ну, по кінцевому рахунку це все гроші. Але у вас вже немає такого capacity planning, коли ви починаєте рости, ну, там, умовно, починає рости потреба в комп'ютер-ресурсах, і ви не можете просто так сказати, а, Amazon, а дай мені там ще, я не знаю, 5 машин таких великих, що там ще. Вам потрібно це якось прорахувати до того, замовити ці машини, вставити їх в стійку, сконфігурувати і так далі. Це займає якийсь час банально на, ну, на саму логістику харда, навіть до того, як ви почали там щось конфігурувати. На Фоздемі був цікавий доклад від цього, від Мети, ну, від Фейсбука, про оптимізацію коду, і там якраз їх, ну, з чого розпочав доповідач, розпочав цю лекцію, з того, що він сказав, що коли була корона, в Фейсбука дуже сильно зросла кількість запитів, зросла кількість трафіку, ну, тому що, очевидно, всіх закрили вдома, що робити, лістати ленту. От. І він казав, ну, а Фейсбук, він живе на своєму залізі в дата-центрах. І він каже, що, ну, не те, щоб ми не хотіли просто докинути заліза зверху і захендлити цей реквест, але ми не могли це зробити, тому що разом з нашими юзерами, яких закрили вдома, також закрили фабрики, де виробляють залізо. Були перебої з логістикою, як це тепер там привезти той сервер від заводу до дата-центру і так далі, і так далі. І в клауді у вас немає такого. Ну, окей, воно може бути, але більш-менш від клауду якраз ту гарантію, що ви оцю головну біль переклали на когось іншого. Да, там, цю головну біль, це порахувати, скільки вам потрібно capacity. Це один з плюсів. Менедж сервіс, да, це там інший плюс. Що ви там умовно, ви можете good enough запускати там бази даних без якоїсь там глибоких знань в баз даних, або там good enough запускати моніторинг без якоїсь глибокого знання. Ну і це для бізнесу теж такий, ну, який-не-який плюс, особливо коли це тільки-тільки бізнес, ну, починається, да, коли ще немає там, коли він ще не заскейлився, немає людей, ну, або там немає ресурсів наняти людей, які будуть це все робити і так далі. Тому так, ну, є плюси і мінуси всюди, і так, це якраз задача от цих вже сіньор плюс рівнів, да, там оці от стафи і так далі, якраз пояснювати бізнесу оці всі трейд-оффи. Ну, бо менеджер, там, умовно, CEO, тобто, да, там, людина, яка розпитав, CEO, CFO, там, люди, які розподіляють гроші, вони не розуміють, що таке EC2, що таке Spot, що таке VMware і так далі. Вони розмовляють іншою мовою, і це задача цих от вже більш високих інженерних рівнів сісти і побудувати оцей от місточок, да, і донести, що дивіться, ми можемо зробити оце, це буде, ми отримуємо отакий бенефіт, але це нам буде коштувати отакого там от стільки грошей там чи стільки ефорту. Ми можемо зробити оце, можемо зробити п'яте, можемо зробити десяте. Якось так. Ну, це такі от мої ідеї. Ну так, і ось, і видно через час вже ефекти. Тобто в тих компаніях, де ми бачимо, наприклад, де там дуже багато грошей йде на клауд, і по факту не було сенсу в клауді, хтось спочатку зробив рішення, і ось через багато років ми бачимо якісь результати чи статті, і по факту це є той experience, той вибір, який вони взяли,
Але можливо не сказати, що правильний, неправильний. Все насправді також залежить від пріоритетів. Якщо в компанії зараз пріоритетом зменшити хедкаунт, і вони хочуть, щоб було більше всяких менедж-сервісів, це одна історія. Якщо ціль зменшити кости, і є багато інженерів, хто шарить в дата-центрах, має сенс робити щось в дата-центрах і так далі. Тобто все дуже залежить. Абсолютно, абсолютно. У того ж самого Амазона навіть є мемо внутрішнє, ну воно його можна нагуглити насправді, яке називається Respect What Came Before. І це прям документ, який дають почитати на онбордінгу, де написано, що не потрібно приходити і плюватись на все навколо, тому що воно там не відповідає якимось там високим цінностям і стандартам. Не тому, що ми не паримося цим, а тому, що ти ніколи не знаєш, які були умови, коли це було створено, а які тоді були ідеї, які були пріоритети, які були ресурси і так далі. Тому те, що виглядало good enough 3 роки тому, може виглядати дуже погано прямо зараз. Завернути аж назад от на мою вступне оте слово про те, скільки працювати на роботі і що бачити результати своїх рішень декілька років тому. От. І от з такою от циклічною структурою я сам буду потроху прощатись, бо мені приїхала їжа, а я голодний. Але я не виключаю чат, і тому, якщо хочете, можете далі спілкуватися або на ці теми, або на будь-які інші. Бо в цьому ж прикол говорилки, що тема вона така динамічно змінювальна. Всім дякую, що прийшли. Спасибі. Дякуємо. Все. Всім па-па.